Жан-Поль Сартр. Нудота, мур, слова. Переклад з французької. Видавництво «Основи». Київ, 1993 рік. Читає Тетяна Дюпіна. До тому вибраних творів Жана-Поля Сартра 1905-1980 роки, крім роману «Нудота» 1938, одного з перших класичних художніх зразків екзистенціалізму у французькій літературі, війшла в повному обсязі збірка оповідань «Мур» 1939 та публіцистична книжка «Слова» 1964. Нудота. Боброві. Примітка. Бобер – дружнє прізвисько Симони де Бовуар. Цей хлопець не має ніякої суспільної вартості. Він просто індивід. Від видавництва. Ці зошити ми знайшли поміж паперів Антуана Рокантена і подаємо їх без змін. Перша сторінка не датована, проте є всі підстави гадати, що її написано кількома тижнями передніше, решти записів у щоденнику. Зебто не пізніше початку січня 1932 року. Довгий час Антуан Рокантен подорожував Центральною Європою, Північною Африкою та країнами Далекого Сходу. Саме на цю пору припадає його трирічна зупинка в Бувілі, де він збирався завершити свою історичну розвідку про маркіза де Ролебона. Аркуш без дати. Краще за все, мабуть, описувати події день при дні. Вести щоденника, щоб доскіпатися до суті, не опускати в ньому жодних відтінків, жодних подробиць, навіть якщо вони і здаються недоречними, а головно – все впорядковувати. Показати, як я бачу цей стіл, вулицю, пачку тютюну, бо саме ці речі зазнали змін. Треба тільки точно визначити масштаб і характер цих змін. Візьмімо картоновий футляр, у якому стоїть мій каламар. Треба спробувати описати, як я бачив його раніше. Отже, це прямокутний паралелепіпед, що вирізняється на тлі. Хай йому аби що, про нього більше нічого не скажеш. Чого слід уникати? Так це знаходити дивне там, де його нема. Як на мене, саме тут небезпека, коли ведеш щоденника. Ти завишуєш оцінки, до всього сторожко придивляєшся, а істину весь час добуваєш з боєм. З іншого боку, цілком очевидно, що мені будь-коли з приводу цього футляра чи байдуже якої речі може з'явитися позавчорашнє відчуття. Я мушу завжди бути готовий, аби це враження, бува, знову не прослизнуло мені крізь пальці. Не треба нічого. Лише ретельно занотовувати те, що відбувається довкола, і то якомога докладніше. Розуміється, я вже не зможу правдиво змалювати всі факти суботньої і позавчорашньої днини. Надто далеко я відійшов від них. Єдине, що можу сказати певно, ні в першому, ні в другому разі, не було нічого такого, що, звичайно, називають подією. У суботу хлопчики на морському узбережжі перевозили бабу, і мені теж заманулося кинути камінця так, як вони. Несподівано я спинився, опустив камінчика і пішов геть. Вигляд у мене, либонь, був розгублений, бо дітлахи за моєю спиною розреготалися. Це зовні. Те, що відбувалося у мене в душі, не лишило по собі якихось певних слідів. Пам'ятаю, як тоді я глянув на щось і відчув огиду, не пригадую лише на що саме. На море чи, може, на камінчик. Він був плискуватий, з одного боку сухий, зі споду весь грязький і мокрий. Я тримав його за руби, сильно розчепіривши пальці, аби не забруднитись. Позавчора все було куди складніше, і ще й назбиралася низка якихось бігів, якихось непорозумінь
сенсу котрих я так і не збагнув. Та не буду розважатися їхніми відображеннями на папері. Мені ясно одне – я відчуваю страх чи щось подібне. Якщо я знайду те, чого злякався, це вже буде великий крок уперед. Що цікаво, я ні на хвильку не припускаюся думки, що схибнувся, якраз навпаки, доволі виразно відчуваю свою нормальність. Зміни стосуються речей. Принаймні, саме в цьому мені хочеться переконатися. Опів на 11. А може і справді це був невеличкий напад божевілля? А всіх моїх химер, мов, не було. А всі недоладні відчуття минулого тижня видаються мені тепер просто кумедними. Вони мені не цікаві. Сьогодні ввечері я почуваюся цілком затишно в цьому світі. Таким собі справжнім обивателем. Ось моя кімната, що вікнами на північний схід. Унизу – вулиця інвалідів війни і будівельний майданчик нового вокзалу. Зі свого вікна я бачу червоні і білі вогні кав'ярні. Відпочинок залізничників на розі бульвару Віктора Нуара. Щойно прибув паризький потяг. Із будівлі старого вокзалу виливається юрма приїжджих і розтікається вулицями. Я чую їхню ходу і голоси. Багато хто залишається чекати на останній трамвай. Я уявляю собі цей невеселий гурт біля газового ліхтаря якраз під моїм вікном. Доведеться їм зачекати ще кілька хвилин. Трамвай буде не раніше, як о 10:45. Хоч би тільки цієї ночі не приїхали комівояжери. Я страшенно хочу спати, позаду стільки недоспаних ночей. Мені б одну ніч, одну єдину ніч, і від усіх неприємностей не лишиться й спомину. За 10:45 можна не боятися. Вони були б уже тут. Хіба що об'явиться цей пан з Руана. Він приїздить сюди щотижня, йому резервують другу кімнату на першому поверсі. Ту, що має біде. Цей ще може прибандюритись, від частенько перед сном заходить випити кухлик пива у відпочинок залізничників. А так його майже не чути. Це такий дрібний і дуже охайний панок із чорними напомадженими вусиками, який носить перуку. А ось і він сам. Коли я почув його ходу на сходах, щось ніби тенькнуло мені в серці. Так це було заспокійливо. Ну чого боятися в такому точному і правильному світі? Здається, я одужав. От і трамвай, що ходить цьому маршрутом. Різниця доки. З несамовитим скреготом він під'їздить до зупинки. Невеличка пауза і рушає далі. Переповнений ущерть поснулими дітлахами, він розтинає ніч і їде до доків та заводів у східній частині міста. Це передостанній трамвай, останній буде за годину. Зараз я облягатимусь. Я одужав і поклав більше не описувати своїх щоденних вражень, мов дівчатко в ошатній новенький зошит. Щоденника цікаво вести лише в тому разі, якщо. Щоденник. Понеділок, 29 січня 1932 року. Мені щось сталося, тепер я знаю напевне. Це почалось, як починаються деякі недуги. Не знаєш гаразд, чи хворий ти, чи ні. Це проникло в мене непомітно, крапля по краплі. Я відчув себе якось незвично, якось незручно. Ото, мабуть, і все. А коли це вповзло в мене, то причаїлося, принишкло на самому споді, і я зміг переконати себе, що зі мною все гаразд, що була даремна тривога, і ось тепер це буяє в мені на повну силу. Не думаю, що історичний фах прихиляє до психоаналізу. В нашій науці ми маємо до діла лише з цільними почуттями, що означені родовими поняттями, як-от чистолюбство або корисливість. Та якби я знав себе трохи краще,
Це знання радило б мені і тепер. Руки мої стали відчувати предмети якось інакше, по-новому. Наприклад, коли я беру люльку або виделку. Чи, може, то сама виделка стала так відчуватися? Хто його відає? Щойно заходячи до кімнати, я раптом спинився на порозі, відчувши в руці холодну річ, що привернула мою увагу своєю індивідуальністю. Я розтулив руку, подивився. Це була звичайна дверна ручка. А сьогодні вранці в книгозбірні до мене підійшов самоук і привітався. Примітка. Самоук. Ож'є П., про якого часто згадуватиметься в щоденнику. Він був конторським писарем. Рокантен запізнався з ним 1930 року в Бувільській книгозбірні. А я довго стояв і дивився, не впізнаючи його. Я бачив якесь чуже обличчя, навіть не зовсім обличчя, та ще білу, схожу на великого хробака, руку в моїй долоні. Я одразу ж випустив її, і вона мляво впала. А на вулицях повно якихось підозрілих тягучих звуків. Невже за останні тижні щось перемінилось? Але де саме? Знаю лише, що це абстрактна переміна, і вона ні на чому не ґрунтується. А може, перемінився я сам? Коли не я, тоді ця кімната, це місто, вся природа, треба вибрати. Здається, змінився я сам. Такий висновок найпростіший і найнеприємніший. Але я все ж мушу визнати, мені властиві такі несподівані трансформації. Річ у тім, що над своїми вчинками я замислююсь украй рідко, і зі мною можуть відбуватися всілякі незначні метаморфози. Непомітно накопичуються, накопичуються, а потім одного чудового дня відбувається справжня революція. Тож і життя моє набуло такого нерівного і несподіваного характеру. Наприклад, коли я покинув Францію, багато хто назвав мій учинок шаленством. Про моє несподіване повернення по 6 роках мандрів можна було теж говорити як про шаленство. Як тепер бачу себе разом з Мерсьє в конторі того французького службовця, що торік подав у відставку через причетність до справи Петру? Мерсьє збирався тоді в Бенгалію з археологічною експедицією. Я завжди хотів побувати в Бенгалії, і він став мене умовляти без вагань приєднатися до нього. І сьогодні я не знаю, навіщо це йому було треба. Може, він не довіряв Порталєві і сподівався, що я пастиму того типа? Я не мав жодних підстав відмовлятися від запрошення. Навіть якби я тоді збагнув ті хитрощі щодо Порталя, то, певне, і ще радісніше пристав би на його пропозицію. А я просто вкляк на місці, мені немов одібрало мову. Я втупився поглядом у кхмерську статуетку, що стояла на зеленому килимку біля телефонного апарата. Мені здавалося, що весь я налився чи то лімфою, чи теплим молоком. Мерсьє з ангельським спокоєм, який трохи приховував його роздратованість, говорив мені: «Бачите, мені треба все офіційно оформити. Я знаю, ви зрештою погодитесь, то чи не краще прийняти мою пропозицію одразу?» В нього була чорна з рудим полиском борода, що дуже пахтіла парфумами. За кожним разом, як він повертав голову, її аромат бив мені в ніс. І раптом мій 6-річний сон пропав. Статуетка на килимку враз зробилася мені огидна і безглузда. Я відчув нестерпну нудьгу. Я не міг утямити, чому приїхав до Індокитаю. Що я там забув? Навіщо розмовляв з тими людьми? І з якого дива носив те кумедне вбрання? Моя жага згасла. Та жага,
що аж вихоплювала з мене і роками пошивала в дурні. Тепер я весь ніби спорожнів. Далі ще гірше. Просто мене, недбало вивернувшись, манячила якась величезна і знебарвлена думка. Я так і не знаю, що то було таке, але тоді не міг дивитися на неї. Така вона мені була огидна. А все це поєдналося мені з запахом, що линув від бороди Мерсьє. Я стинувся, переповнений люттю на ту людину, і стримано відповів: «Дякую, тільки я вже наїздився, час повертатися до Франції». Через день я сів на корабель, який тримав курс на Марсель. Коли я не помилився, коли всі ці ознаки, що назбираються довкола, провіщають новий поворот у моєму житті, скажу по щирості, мені лячно. І не тому, що моє життя багате, насичене подіями, неоціненне. Я боюся того, що народжується десь поруч мене, що збирається оволодіти мною і потягти мене. А куди тепер? Невже знову мені доведеться поїхати, залишивши все в стані задумів? Мої розвідки, мою книжку. А через кілька місяців чи років прокинутися виснаженим, розчарованим на нових руїнах. Треба розібратися в собі, поки не запізно. Вівторок, 30 січня. Нічого нового. З 9 до 1 працював у книгозбірні. Завершив 12 розділ і все, що стосується перебування Ролебона в Росії аж до смерті Павла І. Це цілком готовий шматок, тепер я повернуся до нього, аж коли переписуватиму начисто. О 1:30 сиджу в кав'ярні Маблі, жую сандвіч, усе нібито гаразд. Зрештою, в кав'ярні завжди все гаразд, а надто в Маблі завдяки її хазяїнові панові Фаскелю, на обличчі в якого завше безневинно шахраюватий і заспокійливий вираз. Скоро пора сієсти, очі в нього вже почервоніли, хоч тримається він ще бадьоро і рішуче. Прогулюючись поміж столиків, довірчо нахиляється до клієнтів. «Усе гаразд, пане?» Я всміхаюся, бачачи його жвавість. Голова Фаскеля порожніє разом із його закладом. З 2 до 4, коли кав'ярня безлюдніє, Фаскель отопіло ступає кілька кроків, гарсон гасить світло, і він западає в небуття. Самотою його завжди змагає сон. У кав'ярні поки що сидить 2 завсідників. Це старі парубки, дрібні інженери та службовці. А всі вони нашвидку обідають у родинних пансіонах, які самі ж кличуть спільним казаном, а що все ж прагнуть комфорту, то пообідавши, приходять сюди випити кави та перекинутись у кості. Їхній незграєний гамір майже не заважає мені. Для них купне життя – умова існування. А от я живу сам один, абсолютно сам, ніколи ні з ким не розмовляю, нічого не беру і нічого не даю. Самоук не рахується. Щоправда, є ще Франсуаза, господиня відпочинку залізничників. Але про що я там з нею розмовляю? Іноді по обіді вона приносить мені кухоль пива, і я питаю її: «Ви маєте вільну хвилинку сьогодні ввечері?» Вона ніколи не відмовляє, і я йду за нею в одну з просторих кімнат на 2-му поверсі, які вона здає на день або погодинно. Я їй не плачу, любов їй усе відшкодовує. Їй подобаються наші взаємини. Щодня цій жінці треба чоловіка. І крім мене, в неї є ще багато інших. Ну а я в такий спосіб звільняюся від певних меланхолійних настроїв, походження яких мені дуже добре відоме. Але ми з нею ледве здобуваємося на кілька слів. Та й навіщо? Тут кожний зайнятий собою. Зрештою,
Я і в ліжку для неї передусім клієнт її кав'ярні. Так, знімаючи сукню, вона звертається до мене. Чи ви не знаєте часом такого аперитива? Бріко. Цього тижня його замовляло два клієнти. Служниця не зрозуміла і погукала мене. То були комівояжери, мабуть. Пили його десь у Парижі. Я не люблю купувати товару навмання. Нічого, як я лишу панчохи. Бувало, вона піде, а я ще думаю про Анні. Нині я вже не думаю ні про кого. Мені навіть ліньки підшукувати слова. Це тече в мені то швидко, то повільно, і я не спиняю. Хай собі тече. Думки, позбавлені слів, осідають у моєму мозкові туманом. Вони прибирають непевних химерних образів, які розчиняються одним в одному, і я притьмом забуваю за них. Я захоплено дивлюся на молодиків, що п'ють каву і розказують один одному свої правдиві і правдоподібні пригоди. Спитайте в них, що вони робили вчора. І вони, нітрохи не збентежившись, кількома словами змалюють вам учорашній день. А от із мене, окрім мимрання, нічого не витягнеш. Щоправда, вже давно нема кому цікавитись, як я збавляю час. Коли живеш один, забуваєш навіть, як це розказувати. Вся вірогідність твоїх пригод зникає разом із друзями. Події теж проходять повз тебе, тільки бачиш, як з'являються і зникають якісь люди, про щось гомонять, а ти стоїш у центрі цих історій без початку та кінця і розумієш, що свідок із тебе був би нікчемний. Зате неймовірного, що не повірять у жодній кав'ярні, в житті скільки завгодно. Так, у суботу, десь близько четвертої пополудні, низенька жіночка в пальто кольору небесної блакиті бігла, заткуючи по дощаному вокзальному настилу. Вона сміялась і вимахувала хусточкою. Тієї ж миті з-за рогу будинку, весело насвистуючи, вийшов негр у кремовому плащі, жовтих черевиках і зеленому капелюсі. Жіночка, все заткуючи, наскочила на нього під ліхтарем біля паркану. Таким чином, у певній точці простору, під жаристим небом зійшлися паркан, що сильно відгонив мокрою деревиною, ліхтар і гарна білявка в негрових обіймах. У чотирьох або в п'ятьох ми завважили б це зіткнення, ці лагідні барви, гарне блакитне пальто, схоже на пуховик, ясний плащ, червоні скельця ліхтаря. Ми посміялися б із цих по-дитячому розгублених облич чоловіка та жінки. А на самоті людина майже ніколи не сміється. Цей випадок за вікном мав для мене якийсь гострий, дикий і водночас цілком ясний сенс. Потім усе розпалося, зостався ліхтар, паркан і небо. Однаково гарно. За годину на цьому місці запалили ліхтар. Небо почорніло, задув вітер, і все зникло. Усе це мені не новина. Я ніколи не заперечував невинних виплесків почуття. Навпаки, аби випробувати їх на собі, досить бути тільки трішки самотньому. Саме настільки, щоб слушної хвилини збутися вірогідності. Але я зостався біля людей лише на поверхні самотності. Ладний умить небезпеки сховатися поміж ними. Кажучи правду, досі в самоті я почувався аматором. Тепер усі речі стали, як цей пивний кухоль на моєму столикові. Коли я дивлюся на нього, мене пориває гукнути «Цур-цура, я більше не граю!» Я гаразд усвідомлюю, що зайшов надто далеко. Напевно, самотою не можна легко важити. Це зовсім не значить, що перед сном я зазираю під своє ліжко або боюсь, що серед ночі мої двері раптом розчиняться. І все ж мене щось непокоїть. Уже з півгодини я уникаю дивитися на кухоль.
Дивлюся куди завгодно. Поверх нього, під стіл, ліворуч, праворуч. Тільки не на нього. Я добре знаю, що жоден із цих старих парубків довкола нічим мені не зарадить. Запізно, я вже не сховаюся поміж ними. Вони можуть лише поплескати по рамену і недбало кинути. Ну і що в ньому такого, в цьому пивному кухлі? Такий самий, як і всі інші, гранчастий, з ручкою і невеличкою наліпкою, на якій герб із лопатою і написано «Шпатенбрау». Усе це я бачу і розумію, але знаю також, що тут є ще щось, нічого особливого. Але я не можу пояснити, що я бачу, нікому. Тим то й ба, я непомітно опускаюсь на дно назустріч своєму страхові. Я самотній у хорі цих щасливих і розважливих голосів. Усі ці люди збавляють час у довгих суперечках, в яких урешті радісно доходять висновку, що погляди їхні збігаються. Думати так, як і всі, Господи, як це для них важливо. Досить побачити їхні фізіономії, коли до них потрапляє людина з отими банькатими, мов у риби, очима, що ніби дивляться собі досередини. Людина, з якою вони ні за що не можуть порозумітися. Коли мені було 8 літ, і я грався в Люксембурзькому саду, вальтанці біля град, що тяглися вздовж вулиці Огюста Конта, сидів такий ось пан. Він сидів мовчки, лише час від часу випростовував ногу і перелякано роздивлявся її. На цій нозі був черевик, але на другій – пантофля. Сторож розказував моєму дядькові, що цей пан – колишній шкільний наглядач. Його випхали на пенсію за те, що одного разу він прийшов зачитати учням оцінки за семестр у фраку академіка. На нас, малечу, ця людина наганяла несосвітенний жах, бо ми відчували її самотність. Якось він посміхнувся Роберові і здалеку простягнув до нього руки. Бідолашний хлопець мало не зумлів. Та не вбогий вигляд цього суб'єкта лякав нас, не черяк на його шиї, натертий пристібним комірцем сорочки, а те, що ми відчували, як у його голові рояться краб'ячі або лангустячі думки. Ми торопіли на саму думку, що на альтанку, на наше серсо, на кущі в саду можна дивитися очима лангуста. Невже й мене чекаєте саме? Це вперше самота так пригнітила мене. Я хотів би поговорити з кимось про те, що коїться зі мною, поки ще не пізно, поки мій вигляд ще не лякає дітей. Я хотів би, щоб поруч була Анні. Дивно, я списав 10 сторінок, а правди так і не сказав, принаймні всієї правди. Коли я писав під датою «Нічого нового», я був не до кінця щирий. По суті, в мене не вийшла розповідь про один невеличкий епізод мого життя, в якому не було нічого ганебного або надзвичайного. Нічого нового. Я просто у захваті, коли брешуть, спираючись на здоровий глузд. Якщо вже на те, то справді сьогодні вранці не сталося нічого нового. Коли о 8:45 я вийшов з готелю «Прентанія» з наміром дістатися книгозбірні і хотів і не зміг підняти клаптик паперу, що лежав на землі. Ото й усе, навряд чи це можна назвати подією. Воно й так, але коли бути відвертим до краю, цей епізод чомусь глибоко схвилював мене. Я подумав, я вже не вільний. Намарно потім у книгозбірні намагався збутися цієї думки. Хотів прогнати її, і коли сидів у кав'ярні «Маблі». Мені чомусь здавалося, що вона мусить розточитися в ламповому світлі. Але думка міцно засіла мені в голові, важка і болюча. Саме вона
і проказала ці попередні сторінки. Чому я мовчав про це? Заважала пиха, а може почасти моя невмілість? Я не маю звички розводитися про те, що сталося зі мною. Тим-то я зле розбираюся в послідовності подій. Не можу розрізнити, де головне, а де другорядне. Але годі, я перечитав усе, що написав у кав'ярні Маблі. І мені стало соромно. Досить із мене таємниць і невимовлених душевних настроїв. Я не займанка і не священник, щоб гратися у внутрішні переживання. Чого тут багато розводитись? Просто я не підняв папірця, це й усе. Узагалі, я залюбки збираю каштани, старе ганчір'я, а надто клаптики паперу. Я дуже полюбляю брати їх до рук, люблю їх бгати, замалим не тягну їх до рота, як мала дитина. Ані шаленіла, коли я підбирав із землі за ріжок важкий розкішний аркуш паперу, здебільшого заляпаний багнюкою. Влітку і на початку осені по парках валяється безліч подертих газет. На сонці вони стають сухі і крихкі, як опале листя, і такого жовтого кольору, неначе їх обробили пікриновою кислотою. А взимку одні повертаються до землі, брудні, розпростерті, розчавлені, інші – зовсім новенькі, глянцеві, білосніжні і тремтливі, схожі на лебедів, та, на жаль, сподом уже міцно повростали в болото. Іноді вітер шарпає їх з боку на бік і відриває від землі. Але відлітають вони недалеко, знову розпростуються і тепер уже назавжди. Усі ці речі дуже приємно брати до рук. Я вивчаю їх на дотик, роздивляюсь, підносячи до самих очей. Інколи деру папірець на клапті, щоб почути довгий специфічний хруст. А той підпалюю мокрий папір, хоч це вдається не завжди. А потім брудні долоні витираю об стіну або стовбур дерева. І от сьогодні я дивився на рудуваті чоботи кавалерійського офіцера, який вийшов з казарми, і, проводячи їх очима, я уздрів клаптик паперу на краю калюжі. Я чекав, що офіцер утовче його чоботом в грязюку. Аж ні, він переступив і через клаптик, і через калюжу. Я підступив ближче. Це був розлінований аркуш із учнівського зошита. З дощу він змок, скоцюрбився і вкрився пухирями, як опечена рука. Червона лінія берегів каламутно розпливлася, подекуди по аркушу тоненькими жилками розлилося чорнило. Другий кінець присох під корою болота. Я нахилився, наперед смакуючи, як торкнуся зараз цієї папірчатої маси, м'якенької і свіжої, як вона скочуватиметься під моїми пучками сірими кульками, і не зміг. Якусь хвилю так і стояв, зігнувшись, тоді прочитав «Диктант біла сова». Потім я випростався, але руки мої були порожні. Я втратив свою свободу, я не годний зробити те, чого хочу. Речі не повинні займати людей, бо вони мертві. Річчю можна послугуватися і ставити її на місце. Серед речей живуть вони корисні і більше нічого. Але мене вони чомусь беруть за живе. І це стає нестерпним. Я боюся торкатися до них, наче вони живі істоти. Тепер-то я розумію, тепер я вже ясніше пригадую, що було мені того дня, коли я стояв на березі моря, тримаючи в руці камінця. Я відчув солодкаву гидливість. Яка гидота! І виходило це з камінчика, я певен, це текло з нього до моїх рук. Так,
Саме так і було. Я ніби тримав у долонях нудоту. Четвер уранці. В книгозбірні. Щойно спускаючи сходами готелю, я почув, як Люсі, що натирала сходинки, вже, мабуть, у соте виливала хазяйці свої жалі. Хазяйка була в рожевій кошулі і капцях без задників. Вона ще не вставила після ночі свій зубний протез і відказувала їй з притиском рубаними фразами. На Люсі, як завжди, була перемазана сукня. Час від часу вона уривала роботу, випростовувалась і, стоячи навколішки, позирала на хазяйку. Але говорила без угаву і ніби слушно. «І 100 разів ліпше, якби він уганяв за спідницями», – казала вона. «І слова б йому не мовила, аби не на шкоду». Йшлося про її чоловіка. А в 40 років ця маленька смаглявка принесла себе разом із своїми заощадженнями в жертву гарненькому хлопчині, слюсареві-монтажнику з заводів «Лекуент». У подружжі їй не пощастило. Чоловік не б'є її, не зраджує. Він п'є, щовечора повертаючись додому п'яним. Я бачив, що він пряде на тонку, за 3 місяці пожовтів і охляв на очах. Люсі гадає, що виною всьому горілка. А я бачив у цьому звичайні сухоти. «Треба терпіти», – повторює Люсі. «Безперечно, вона катується, але якось повільно, якось помірковано. Вона терпить усе, бо не здатна ні розрадити себе, ні цілком віддатися лихові. Щодня потроху нарікає на отаку халепу і потроху користається з неї. Надто на людях, коли ті намагаються розрадити її, бо тоді їй стає легше, вона спокійно і упевнено розмовляє з ними, ніби сама даючи поради. Коли ця жінка зостається на самоті, я інколи чую її тихий спів, який не дає їй думати. Але цілими днями Люсі ходить похмура. «Ось де це мені все», – каже вона, прикладаючи руку до грудей. І не минається. Вона скнара на страждання, мабуть, така ж скнара і на втіхи. Я часто питаюсь, невже їй не хочеться інколи збутися цієї одноманітної муки, цього мурмотіння, до якого вона вдається, коли не співає? Невже вона ніколи не хотіла упірнути з головою у відчай, упитися нестерпними муками? А втім, це їй недосяжно. Вона закомплексована. Четвер пополудні. Маркіз де Ролебон був із себе напрочуд негарний. Королева Марія Антуанетта любила називати його «моя мавпуля». Попри те, всі придворні дами належали йому. І він не блазнював, як потвора Вуазенон. Всі його жертви доходили останньої межі своєї пристрасті під дією незбагненного магнетизму цієї людини. Він плете інтриги, грає доволі непевну роль у справі з кольє, підтримує постійний зв'язок із Діжею Мірабо та Нерсіа, і раптом 1790 року кудись зникає. Виринає він у Росії, якимось чином виявляється причетним до вбивства Павла І, і потім вирушає у далекі мандри, в Індію, Китай і Туркестан. Спекулює, чинить змови, шпигує. 1813 року повертається до Парижа. У 1816 році Ролебон сягає вершини своєї сили. Він – єдина довірена особа герцогині Ангулемської. Ця примхлива стара зосереджена на жахних спогадах дитинства. Стає погідна і усміхнена, як тільки побачить його. Використовуючи її, він робить при дворі погоду. У березні 1820 року
бере за дружину чарівну 18-річну панну де Роклор. Самому маркізові де Ролебону тоді минуло 70. Він на вершині почести, в апогеї життя. 7 місяцями пізніше його звинуватять у зраді, схоплять і запроторять до в'язниці, де він по 5 роках і помре. Судову справу проти нього так і не буде порушено. З осмутою прочитав я цю довідку Жермена Берже. Примітка. Жермен Берже. Діже Мірабо та його друзі. Шампіон 1906. Ці кілька рядків колись уперше познайомили мене з маркізом де Ролебоном. Яким чудовим видавався мені тоді цей чоловік, як скоро я полюбив його з цих скупих слів. Саме через нього, через цього пройди світа, я тепер тут. Повернувшись із подорожей, я вибирав між Парижем та Марселем. Але більшість паперів про маркізове перебування у Франції зберігалася у Бувільській муніципальній книгозбірні. Ролебон мав у Мароммі замок. Перед війною в цьому містечку ще мешкав один з його нащадків – архітектор на прізвище Ролебон Кампуйре, який помер 1912 року, щедро обдарувавши Бувільську книгозбірню маркізовими листами, уривками щоденника та всілякими діловими паперами. Я ще не все й розібрав. Я радий, що віднайшов ці записи. Років 10 я не повертався до них. Здається, мій почерк змінився. Колись я писав тісніше. Як він мені тоді подобався, цей маркіз де Ролебон, пригадую, якось, це був вівторок, я цілий день працював у книгозбірні Мазаріні. З його листування 1789-1790 років я зненацька збагнув, як управно він пошив у дурні Нерсія. Вже споночило, я спускався авенюмен і на розі вулиці Гете спинився купити печених каштанів. Таким щасливим я не був ще ніколи. Я сміявся собі нишком, уявляючи обличчя Нерсія по його поверненні з Німеччини. Але з часом маркізова постать зблякла, як це чорнило. Передовсім я не розумію його поведінки, починаючи з 1801 року. І не тому, що мені бракує матеріалів, листів, коротких спогадів, таємних донесень, почасти з поліцейських архівів. У мене хоч греблю гати, але їм явно бракує певності, ґрунтовності. Ні, вони не суперечать одне одному, але й не узгоджуються. Ніби йдеться про різних людей, а втім, решта істориків працюють із такими ж матеріалами. Як вони їх упорують? Або я надто доскіпливий, або не досить метикований. Цей висновок залишає мене цілком байдужим. А справді, чого я шукаю? Я й сам не знаю. Тривалий час Ролебон як людина цікавив мене дужче, ніж книжка про нього. Тепер ця людина дедалі більше набридає мені. І я все дужче і дужче прагну, відчуваю потребу написати книжку, мабуть тому, що старішаю. Ясна річ, можна припустити, що Ролебон брав активну участь у вбивстві Павла І, що згодом він згодився бути царським шпигуном на Сході і водночас не припиняв зраджувати Олександра Наполеонові. Разом із цим він міг пожвавлено листуватися з графом Д'Артуа і постачати йому другорядні вістки, аби переконати в своїй відданості. А все це досить вірогідно. Фуше у ті ж роки вів гру ще плутанішу і небезпечнішу. Можливо також, що маркіз ще й приторговував рушницями в азіатських державах. Звичайно, він міг усе це встигати,
Але де докази? Мене чим далі дужче посідає думка, що ніколи нічого не можна довести. Це лише мої сором'язливі припущення, а вони всього-навсього перелічують його дії. Але я дуже добре усвідомлюю, що це лише мої здогади. Це просто спосіб поєднання усіх набутих знань. Нема жодного проблиску з боку Ролебона. Ледачі і похмурі факти забарно розташовуються за тим ладом, що я їм хочу надати. І одразу ж стає видно, який він їм чужий. Таке враження, що всі мої висновки – плід моєї уяви. І ще, мені здається, що герої будь-якого роману куди правдоподібніші і принаймні цікавіші за мого Маркіза. П'ятниця. Третя година. Третя година пополудні. Це завжди запізно. Або зарано. Хай там, що ти намислив робити. Така хитра пауза по обідньої пори. А сьогодні вона просто нестерпна. Порох на шибках під холодними сонячними променями став білий. На небі якась біла осуга, а вранці мороз скував ручаї. Я сиджу біля калорифера і важко перетравлюю їжу, зарані знаючи, що день замарновано. Нічого путнього в мене сьогодні вже не вийде, хіба коли настане ніч. Усе через оце сонце. Його паруси кладуть важку позолоту на брудний туман, що завис над будівельним майданчиком. Жовтаві, бліді, вони проникають до моєї кімнати і лягають на стіл чотирма збляклими оманливими відблисками. Золотавий лак моєї люльки попервах аж вбирає очі своєю позірною веселістю, але придивившися пильніше, і він тане, зостається лише дерев'яний отсупок із широкою тьмяною доріжкою на боці. І так усе довкола, аж до моїх рук. Коли сонце починає так наддавати, то краще піти спати. На жаль, я спав минулої ночі, як після маку, і тепер бадьорісінький. Учора я милувався небом. Чорне від дощу, воно низько нависло над землею. Смішне і зворушливе зазирало мені у вікно. А от сонце зовсім не здається смішним, навпаки. На все, що дороге мені, на іржу будівельного майданчика, на гнилі парканові дошки, воно світить скупо і тверезо. Так поночі без сну оцінюєш свої рішення, завзято ухвалені напередодні. Так передивляєшся за одним духом списані сторінки, де навіть нічого не закреслено. Чотири кав'ярні на бульварі Віктора Нуара. Вночі переморгуються вогнями, стають акваріумами, загадковими кораблями, нічними зорями. Інколи великими більмавими очима, але сьогодні вони позбавлені своєї багатозначної чарівності. Чудовий день, щоб критично оцінити себе. Холодне сонячне світло, немов безжальний вирок усім живим створінням, входить у мене через очі, і я ніби освітлююсь із середини відблиском, який знецінює мене. Я знаю, ще кілька таких хвилин, і мене отруїть огида до самого себе. Красно дякую, не маю бажання. Мені зовсім не хочеться перечитувати того, що я написав учора про перебування Ролебона в Санкт-Петербурзі. Отак і сиджу, опустивши руки. Інколи несміливо нашкрябаю кілька слів і довго позіхаю. Я чекаю, коли западе ніч. Коли стемніє, я разом із речами, що довкола мене, вийду з цього зародкового стану. Брав чи не брав Ролебон участь у вбивстві Павла І? Це питання, на якому я спинився. Доки для себе його не з'ясую, далі йти не можу. За свідченням Черкова, маркіза купив князь Пален. Більшості змовників, пише Черков, було б досить, аби царя скинули і ув'язнили. Здається, що й сам Олександр прихилявся до такого плану.
Але Пален, видно, хотів остаточно покінчити з Павлом. Маркізові Ролебону випало завдання окремо намовити до вбивства кожного зі змовників. Він побував у кожного і розіграв цілий спектакль надзвичайної сили, пояснюючи їхні майбутні дії. Так він зародив, а може розвинув у їхніх серцях, божевільний потяг до вбивства. Але я мало вірю Черкову. Він не тверезий свідок. Це лихий геній садизму. Людина напівбожевільна, а в нього все набуває демонічного забарвлення. Я абсолютно не можу уявити собі Маркіза де Ролебона в цій мелодраматичній ролі. Невже це він готував сцену вбивства? Та годі бо, він холодний, йому пориви непритаманні. Він не агітує, він навіює. До того ж, його анемічний, безбарвний стиль має успіх лише в осіб його штибу, в розважливих інтриганів та політиків. «Адемар де Ролебон», – згадує мадам Шар'єр, – говорив неквітчасто, рівним голосом, і був стриманий на жести. Його очі завжди напівзаплющені, а лише у вузеньких щілинках між повіками вгадувалися сірі чоловічки. А всього кілька років тому я нарешті знайшла в собі сміливість признатися, що ця людина знуджувала мене неймовірно. Його розмови чимось нагадували твори абата Маблі. І ця людина своїм лицедійським хистом могла... Але як тоді він зводив жінок? Як зрозуміти цікаву і нібито правдиву пригоду, що її наводить Сегур? 1787 року в заїзді поблизу Мулена помирав один старий друг Дідро, людина, вихована на філософії. Місцеві отці богослови відбігали ноги, чого тільки не робили, а все надаремно. Старий не хотів соборуватися, він був пантеїстом. Маркіз де Ролебон, що саме проїздив тими сторонами, і ні в що на світі не вірив. Заклався з муленським кюре, що не спливе й двох годин, як він наверне вмирущого до християнської віри. Кюре прийняв парі і програв. Маркіз взявся за старого о третій ранку. О п'ятій той висповідався і десь о сьомій віддав Богові душу. «Невже ви так умієте переконувати?» – запитав кюре. «Ви перевершили нас усіх». «Я не переконував», – відказав йому маркіз де Ролебон. «Я просто налякав його пеклом». «Отож, чи могла така людина брати діяльну участь у вбивстві?» Того вечора, близько восьмої, один знайомий маркізів-офіцер провів Ролебона до дверей його будинку. Якщо припустити, що маркіз виходив у місто, як тоді його не затримали? Адже знавіснілий Павло віддав наказ після 10-ї вечора хапати усіх перехожих, окрім сповитух і лікарів. Невже вірити нісенітній легенді про те, що Ролебон мусив перебратися на сповитуху, аби дістатися палацу? Хоча, зрештою, він здатний на таке. У кожному разі, в день убивства дома його не було. Здається, цей факт доведений. Мабуть, Олександр його таки вельми підозрював, бо перше, що він зробив, зійшовши на престол, це відтрутив маркіза від себе і відіслав його нібито з якоюсь місією на далекий схід. Це маркіз де Ролебон набрид мені. Я підводжусь. Помалу рухаюсь у блідому світлі, що грає на моїх руках і рукавах куртки. Нема слів, як воно мені навірилось. Я позіхаю, вмикаю настільну лампу, сподіваючись, що її промені переб'ють денне світло. Марні надії. Довкола лампи лише розтікається жалюгідна калюжа. Я вимикаю лампу і підводжусь. У стіні зяє біла дірка. Люстро. Це пастка. Я знаю, що потраплю в неї. Так і є.
У люстрі з'являється щось сіре. Я наближаюся до нього, дивлюсь і вже не можу відійти. Це моя Парсуна. У такі марновані дні я можу подовго вивчати її. Я не розумію свого обличчя. Інші обличчя мають, бодай, якийсь сенс. Моє – ніякого. Я навіть не знаю, гарне воно чи погане. Мабуть, усе ж погане. Так мені казали. Але мені байдуже. В глибині душі мене навіть вразило б, якби до нього підходили з такою міркою. Бо як можна називати гарну чи поганою грудку землі або кам'яну брилу? Правда, тут дещо звеселяє моє око. А вгору від плюсклої драглистої рівнини щік над чолом мій череп золотить яскраве червоне полум'я. Моя шевелюра. Отут погляд відпочиває. Принаймні, це чистий колір, і я радий, що народився рудим. Тільки в люстрі можна побачити, як вона ясніє. Мені просто поталанило, бо якби волосся було того мертвого кольору, що вагається десь між русявим і білявим, моє обличчя стало б безвиразне до запаморочливості. Мій погляд поволі, неохоче ковзе по чолу. Тоді по щоках, і не знаходячи твердої основи, грузне в них, як у піску. В мене є ніс, і очі, і рот, але вони не мають ніякого сенсу, не мають навіть людського виразу. Чомусь і Айні, і Велін вважали моє обличчя жвавим. Може, я просто дуже звик до нього. Пам'ятаю, як тітка Біжуа казала мені маленькому: «Не дивись довго у свічадо, а то побачиш мавпу». Мабуть, я таки перестояв біля нього, бо те, що я бачу тепер, інше, примітивніше за мавпу. Це десь на межі рослинного і тваринного світів, десь на шаблі поліпів. Не заперечуватиму, воно живе, але не це життя мала на увазі Анні. Я бачу його ледь помітний трем, бачу, як дрижить і із прокволи розбігується безбарна плоть. А надто очі, зблизька вони просто бридкі. Це щось скляне, слизьке, сліпе і по краях червоне, як риб'яча луска. Усією своєю вагою я лягаю на фаянсову раму і своїм видом торкаюся свічада. Очі, ніс, рот, а все кудись раптом зникає. Не лишається нічого людського. Я бачу бурі зморшки коло гарячково випнутих губів, порепанки і кротовини. Розложистими схилами щік вистилається шовковистий білявий пушок. Із ніздрів стовбурчаться мички волосся. Це нагадує рельєфну геологічну карту. І попри все, ця місячна поверхня мені знайома. Не скажу, що я все це впізнаю до подробиць, але загалом у мене виникає враження, що я десь це вже бачив. Я туманію і тихо западаю в сон. Хочу опанувати себе. Мене може вивести з цього стану гостре нагле відчуття. Я торкаюся лівою долоною щоки і тягну її за шкіру. Обличчя кривиться в гримасі. Півобличчя опускається вниз. Ліва частина рота кривиться і випинається, відкриваючи зуби. Стягується нижня повіка, виступає біла опуклість і рожева в кров'яних прожилках плоть. Та не цього я чекав. Нічого твердого, нічого нового, усе м'яке, розпливчасте, все це я вже бачив. Не заплющуючи очей, я поринаю в сон. І моє обличчя починає розпухати. Розпухати в люстрі виростає до величезної білої плями, що плаває в денному світлі. Прокидаюсь я від того, що мало не втрачаю рівноваги. Я сиджу на стільці і не можу прийти до тями. Невже всі завдають собі стількох мук, вивчаючи своє обличчя? Я сприймаю його так само, як відчуваю своє тіло.
несвідомо і органічно. А інші? Маркіз де Ролебон, скажімо. Невже і його змагав сон, коли він дивився у дзеркало на те, що мадам де Жанліс описувала так? Його маленьке зморшкувате личко чисте і охайне, хоче побити віспою, з незмінним виразом якогось особливого лукавства. Що його маркіз не міг приховати? Хай яких зусиль докладав. Він дбайливо стежив за своєю зачіскою, писала далі мадам де Жанліс. Я ніколи не бачила його без перуки. Лише щоки його були чорносині, бо він мав густу бороду, а голитися завжди волів сам і робив це не до ладу. Як і грім, він мастився білилами, і пан Данжевіль кпив, що з цими синьо-білими плямами маркіз нагадував сир Рокфор. Мені здається, що маркіз де Ролебон був приємним чоловіком, а от перед мадам де Шар'єр він постав у іншому світлі. Я гадаю, вона побачила перед собою просто безвиразну постать. Невже ніяк не можна збагнути, яке в тебе обличчя? Чи це тому, що я живу сам один? Той, хто живе серед людей, навчився бачити себе в дзеркалі очима своїх друзів. Я не маю друзів. Може, тому моє обличчя здається мені таким голим? І нагадує воно мені, так, нагадує, землю, на яку не ступала нога людини. Я не маю ніякого бажання до роботи. Нічого не виходить, лишається чекати ночі. О пів на шосту. Кепсько, дуже кепсько, знову в мені заворушилася гидка нудота. Цього разу вона спіткала мене в кав'ярні. Ще не так давно саме кав'ярні були моєю єдиною криївкою. Тут завжди людно і багато світла. Тепер немає їх. Куди я тепер тікатиму, як нудота застукає мене в кімнаті? Я прийшов кохатися, але тільки-но я штовхнув двері, як Мадлена офіціантка загукала. «А хазяйки нема, а вона пішла в місто по закупки». Я відчув у мошонці розчарування, довгий неприємний лоскіт, і воднораз відчув, як сорочка треться об мої соски. Повільна кольорова коловерть з туману і світла, що просотувалась крізь тютюновий дим і разом із стільцями, які вилискували десь у глибині зали, відбивалась у дзеркалах, ураз схопила і закрутила мене. Я не міг утямити, чому саме тут і чому саме так. Вагаючись, я стояв на порозі, коли раптом набігла хвиля світла, ковзнула по стелі, і мене щось штовхнуло в спину. Оглухлий, підхоплений з усіх боків, вихорами яскравого диму, я віддався на волю невидимої течії. Мадлена підпливла до мене, щоб допомогти мені здійняти плаща. Я помітив, що сьогодні вона зачесала волосся назад і вдягла сережки. Я не впізнав її. Я споглядав її великі щоки, що нескінченно довго бігли до вух. У щічних ямочках під вилицями на цій убогій плоті нудились дві рожеві плями. А щоки все округлювались і округлювались, біжучи до вух. Мадлена всміхалася. «Що будете пити, пане Антуан?» І тут нудота повністю затопила мене. Я поточився на ослінчик, не усвідомлюючи навіть, де я. Довкола мене барви водили невпинне коло, і мене потягло на блювоту. Ось воно що. Виходить, нудота ніколи мене не полишала. Вона і тепер міцно тримає мене. Я заплатив, Мадлена забрала тарілочку. Мій кухоль розчавив на мармуровому столику калюшку жовтого пива, де плаває велика бульбашка. Стілець піді мною прогнувся, і аби з нього не впасти, я міцно впираюся підошвами в підлогу. Холодно.
Праворуч мене, на столику, вкритому бавовняною скатертиною, грають у карти. Заходячи до кав'ярні, я не звернув уваги на картярів. Проте десь відчув, що та частина простору заповнена якоюсь теплою масою. Щось сиділо на стільцях, нахилившись над столом, і ворушило руками. Потім Мадлена принесла туди карти, сукно і жетони у мисочці. Гравців було троє чи п'ятеро, точно не знаю. Я не намислився глянути в той бік. У мені, немов, зламалась якась пружина. Очима поводити можу, а головою не ворухну. Вона стала зовсім м'яка, еластична, ніби її просто поставили на шию. Тільки поворухну нею, і вона впаде. А втім, я чую чиєсь уривчасте сапання, і час від часу краєм ока бачу щось схоже на густо-червоний відблиск, облямований білим волоссям. Це чиясь рука. Коли хазяйка робить закупки, біля шинкваса встає її брат у перших. Його звати Адольф. Я сідав обличчям до нього, а що голова моя не ворушилася, мені нічого не лишалось, як дивитися на того чоловіка. Поверх сорочки з закатаними вище ліктя манжетами Адольф носить боскові шлейки. На блакитній сорочці шлейки майже непомітні. Вони затоплені в синій колір, затерті в нього. Але то облудна покірність. Насправді вони весь час нагадують про себе, дратують мене своєю баранячою впертістю. Вони нагло зупинились на шляху до фіалкового кольору, не розгубивши при цьому своїх претензій. Так і кортить гукнути до них. «Ну, чого ж ви? Ставайте фіалковими і покінчимо на цьому». Адже ні, вони зостаються в цьому непевному стані, затяті в своєму недокінченому зусиллі. Подеколи блакитний колір, що оточує шлейки, наповзає на них і цілком підбирає під себе. Якусь мить я гублю їх з очей, але хвиля набігає і відкочується, і вже скоро блакить блідне. Я то там бачу нерішучі бузкові острівці, які дедалі більшають, сполучаються один з одним і знову стають шлейками. Кузен Адольф не має очей. Його опухлі вивернуті повіки лише трохи відкривають білки. На губах блукає сонна усмішка. Він форкає і тихенько повискує. А то кволо відбивається, як пес у вісні. Його ситцева блакитна сорочка весело кричить на тлі шоколадної стіни. І від цього теж нудить. А може, це все сама нудота? Нудота не в мені. Я відчуваю, що вона там, на стіні, на шлейках, скрізь, тільки не в мені. Вона злилася з цілою кав'ярнею, і тепер я всередині її. Тепла маса праворуч від мене починає гомоніти, руки снують у повітрі. Ось і козир тобі. Який ще козир? Довгий чорний карк схиляється над картами. Га-га-га. Що? Це ж козир. Він викинув козиря. Не знаю, не знаю. Я нічого не бачив. Кажуть тобі, я походив козирем. А, значить, козирем буде черва. І наспівує. Черва-козир, черва-козир, чиря-чиря-чиряки. Відтак слова. Що це ви, добродію? Що це ви? Я беру. І знову тиша і солодкавий присмак повітря на піднебінні. Знову пахощі, знову шлейки. Ось кузен підводиться, ступає кілька кроків і, заклавши руки за спину, усміхається. Тоді задирає догори голову і відхиляється назад на закаблуках. У такій поставі засинає. У вісні помалу хитається то взад, то вперед. Усмішка не сходить з його уст, щоки тремтять. Зараз він упаде.
Ось усе дужче і дужче відхиляється назад, обличчя задерлося до стелі, і тієї миті, коли мав упасти, він раптом спритно хапається за край шинкваса і поновлює рівновагу. І все починається спочатку. Ні, з мене досить. Я гукаю офіціантку. Мадлено, коли ваша ласка, поставте мені якусь пісню. Оту, мою улюблену, ви знаєте. Я з радістю, та чи не заважатиме вона отим добродіям? Вони не терплять музики, коли грають. Нехай я зараз питаю. Я з величезною натугою повертаю голову. Їх четверо. Дівчина схиляється над старим із обличчям бурякового кольору, в якого на кінчику носа красується пенсне в чорній оправі. Той притулив до грудей свої карти і дивиться на мене з-під лоба. «Нічого, слухайте, пане!» Обопільні усмішки, а в нього попсовані зуби, а червона рука не його, а сусіда, червоновусого суб'єкта. Цей вусань має величезні ніздрі, такі великі, що могли б тягти повітря для цілої родини. Вони забирають майже половину його обличчя, і попри це він дихає ротом та ще й відсапує. Є поміж них і молодик із головою пса. Четвертого я не можу розгледіти. Карти по колу падають на сукно, а руки у перснях, збираючи карти, чіпляються за нього нігтями. Білими плямами вони лягають на стіл, набраклі, запорошені, і знову падають карти, і знову руки сновигають туди-сюди. Яке дивне заняття, не схоже ні на гру, ні на штукарство, ні на обряд. Здається, що всі ці рухи тільки на те, аби якось заповнити час. Але час надто великий, він не дає себе виповнити, а все, що занурюється в нього, м'якшає і розтягується. Як оцей геть млявий порух червоної руки, що збирає карти і чіпляється за сукно. Його треба розпороти і перекроїти. Мадлена крутить ручку патефона. Бодай не помилилась і не поставила, як колись, дуже відому арію з селянської честі. Ні, слава Богу, те, що треба, я опізнав мелодію з перших тактів. То був давній рехтайм з наспівуваним рефреном. Я почув його вперше 1917 року від американських вояків, що висвистували його, йдучи вулицями Ла-Рошелі. Це, мабуть, ще довоєнна мелодія, але запис набагато пізніший, хоча платівка – найдавніша з колекції. Це диск фірми Пате для сапфірової голки. Зараз піде приспів. Його я люблю найдужче. Він нагло падає на вас, як той стрімчак у море. Поки що просто джаз. Мелодії нема, лише поодинокі ноти, міріади маленьких мелодійних поштовхів. Вони не знають утоми, ними керує незламний порядок. Він організує, а потім розпорошує їх, ніколи не залишаючи перерви на відпочинок, не даючи пожити для себе. І ноти біжать, квапляться, мимохідь сухо лускають по мені і відтак тануть. Я хочу спинити ці звуки, але знаю, що коли впіймаю бодай один, він гидко закричить під моїми пальцями і зів'яне. Треба погодитися з їхньою смертю, ба більше, треба прагнути її. Небагато я знаю таких терпких і сильних вражень. Потроху я відігріваюсь, світ мені підіймається. Поки що не сталося нічого надзвичайного, просто невеличке свято нудоти. Воно вмостилось у цій липучій калюжі, а всередині нашого часу. Часу боскових шлейок і покривлених ослінчиків. Виткане з млявих щедрих хвилин, які розпливаються немов олійні плями. Щойно народившись, воно вже застаре. Мені здається, я знаю його вже років 20. Є ще і інше свято.
зокола. Це крицяна стрічка, а вузька стрічка мелодії, що протинає наш час наскрізь, перекреслює його і рве короткими сухими шипами. Є ще інший час. Пан Рандю грає чирву, викидай туза. Слова ковзають і щезають. Ніщо не спиняє крицевої стрічки, ні риб дверей, ні клуби холодного повітря, що огортають мені коліна, ні поява ветеринара з маленькою донькою. Музика проштрикує всі ці мінливі форми і лине далі. Тільки-но дівча всілось, як притьмом опинилося під її впливом. Спина випросталась, очі побільшали, воно дослухається і водить кулачком по столу. Ще кілька секунд і заспіває негритянка. Потреба в цій музиці просто нездоланна, і ніщо не може її урвати, ніщо зайшло з цього часу, в якому недбало розвалився світ. Музика урветься саме тоді, коли треба. Я люблю цей голос не за його багатство, не за тужливий тембр, а за те, що він – подія, яку здалеку підготувало стільки нот, які вмерли, аби він жив. І все ж мені бентежно. Так мало треба, щоб диск зупинився. Лопне пружина, або Адольф щось утне. Яка незбагненна, яка хильна крихкість цих хвилин. Ніщо не може їх урвати, а все здатне їх розбити. Ось пішов у небуття останній акорд. І далі, за коротку хвилю тиші, я раптом гостро відчув. Щось сталося. Тиша. Коли-небудь ти втратиш мене, любий. А сталося те, що нудота зникла. Тієї миті, як голос співачки забринів на високій ноті, я відчув, що моє тіло напружилось. І нудота розточилась. У одну мить мені майже боляче почуватись таким твердим, таким осяйним. А музика все ширилась, росла як смерч. Вона виповнювала залу своєю металевою прозорістю і розчавлювала об стіни наш жалюгідний час. Я відчуваю себе всередині музики. У дзеркалах котяться вогняні кулі. Кільця диму стискають і перевертають їх, то ховаючи, то знову відкриваючи скупу посмішку світла. Мій пивний кухоль здрібнів і якось осів. Він став щільнішим і жаданішим. Я хочу взяти його і зважити на руці. Я простягаю руку. Господи, що це? Мої рухи змінилися, та ще й як. Я слав наперед руку з тією величчю, з якою розвивалася музика. Вона ковзала, супроводила спів негритянки, і мені здалося, ніби я танцюю. Адольфове обличчя на тому ж місці, зовсім близько, немов припечатане до шоколадної стіни. Тієї миті, коли я стис ручку пивного кухля, я побачив Адольфову голову. Про нього явно треба було щось сказати. Я здавлюю пучками кухоль і стежу за Адольфом. Я щасливий. На! Із загального гамору виривається чийсь голос. Це мій сусіда, старий із розвареним обличчям. Його щоки вирізняються на тлі брунатного диванчика двома фіолетовими плямами. Він із виляком б'є картою по столу. Дзвінковий туз. Але молодик із головою пса тільки всміхається. Червоновидий гравець похмуро стежить за ним ізнизу, неначе отот схопиться. І на! Рука хлопця вихоплюється з темряви і на якусь мить зависає вгорі. Потім пливе в повітрі, біле, безживне, і раптом падає шулікою додолу, прикарбовує карту до сукна. Червоновидий гладун підскакує. Чорт, побив! Обрис червового короля з'являється між скарлючених пальців.
Карта лягає сорочкою догори, і гра триває. Яку довгу путь пройшов цей красень король, скільки комбінацій, скільки тепер уже відмерлих жестів було вжито, щоби приховати його. Але він зникає, щоб народились інші комбінації, інші жести, атаки, удари у відповідь, і доля повертається то до одного, то до другого гравця, а дрібних пригод безліку. Мене щось бентежить, моє тіло, мов, високоточний верстат на холостих обертах. Я зазнав справжніх пригод. Нині вже не пригадую всіх подробиць, але я простежую міцну сув'язь подій. Я краяв моря, минав міста, підіймався річками, заглиблювався в ліси і знову прагнув до інших міст. Я кохав жінок, бився з негідниками, а й інколи не міг повернутися назад, як голка програвача не може рухатися від центра до краю. І куди це мене вело? До цієї хвилини на оцей стілець, усередину величезної бульбашки світла, яка дуднить музикою. І коли ти покинеш мене? Так, мене. Хто так полюбляв сидіти на берегах Тібра, в Римі, в Барселоні сотні разів прогулюватись туди-сюди бульваром Рамблас? Мене, хто біля Ангкора у басейні священного меча стояв поруч Баньяна, що своїм корінням сплутав храм священних змій. Тепер існую в тому ж часі, що й оці гравці в Манілью, і слухаю, як негритянка співає в бездомну хирну ніч. Платівка спинилась, до зали увійшла ніч, солоденька, нерішуче. Її ще не видно, але вона тут. Лампи потьмяніли, повітря ніби загусло. Це вона. Зимно. Один з гравців підсунув розкидані карти іншому, і той складає їх у колоду. Одна карта лишається на столі. Невже її не бачить? Це червова дев'ятка. Чиясь рука бере її і простягає молодикові з головою пса. «А, червова дев'ятка! Ну ось і все, мабуть, піду». Дідок із фіолетовим обличчям нахиляється над аркушем паперу і слинить олівця. Мадлена дивиться на нього ясними безвиразними очима. Молодик усе крутить і крутить між пальцями червову дев'ятку. «Боже, Боже! Я важко підвожусь і бачу, як понад ветеринаровим черепом у дзеркалі повзе вгору чиєсь неживе обличчя. Піду в кіно. На свіжому повітрі мені краще є, а в роті зникає солодкий присмак з винним запахом вермуту. Але, Боже мій, як холодно! О пів на восьму їсти я не хочу, а кіно починається лише о восьмій. Куди податися? Я змерз. Щоб зігрітися, треба пришвидшити ходу. Я вагаюся. За спиною бульвар. Ним можна вийти до центру, до яскравих рекламних вогнів головних вулиць. До пале Парамаунт, до Імперіалю і величезного універмагу Яган. Проте ця путь мене ні трохи не вабить, адже пора аперитиву. Я більше не можу дивитися на всіх цих живих істот, на людей і собак, що безформними масами сновигають містом. Завертаю ліворуч. Після цього коридору газових ліхтарів упірну в ту чорну діру і потім ітиму бульваром Нуара аж до авеню Гальвані. З діри тягне крижаним вітром. Там за нею починається сама земля і каміння, а каміння тверде і нерухоме. Треба подолати досить неприємний відтинок. На правому боці вулиці клубочаться сірі хмари і блимають вогняні блискавки. Щось шумить і сичить, як море в мушлі. Це старий вокзал. Саме він
і запліднив перші 100 метрів бульвару Нуара від бульвару Ла-Редут до вулиці Параді, народивши десятки ліхтарів і 4 кав'ярні, одна побіч одної. Відпочинок залізничників і ще 3 інші, що цілими днями розімліло знемагають і тільки ввечері спалахують вогнями, відкидаючи на бруківку прямокутники світла. Ще тричі я потрапляю під душ жовтого світла. Бачу, як із крамниці рабаш, що торгує бакалією та галантереєю, виходить жінка, зупиняється хусточкою і кудись біжить. От і дійшов. Я стою на краю тротуару вулиці Параді біля останнього ліхтаря. Бітумна стрічка тут нагло уривається. Далі пітьмає болото. Я перетинаю вулицю, правою ногою трапляю в калюжу і замочую шкарпетку. Прогулянка почалась. У цьому районі бульвару Нуара ніхто не живе. Надто суворе тут підсоння і невдячний ґрунт, щоб життя могло прищепитись і розвиватися далі. Три тартаки братів Солей, тих Солей, що постачали дерев'яні панелі на склепіння церкви Святої Цицілії Морської, яка коштувала 100 тисяч франків, а всіма своїми вікнами і дверима дивляться на захід, на досить сумирну вуличку Жанни Берти-Керуа, і виповнюють її віщанням пилок. Бульварові Віктора Нуара вони показують спини, дружно з'єднавшись мурами. Ці будівлі тягнуться уздовж лівої сторони бульвару метрів на 400. І на всій відстані не знайдеш жодного віконечка, навіть дахового. Цього разу я обома ногами вделющився в ручай. Переходжу на другий бік вулиці, туди, де газовий ліхтар, немов маяк на краю землі, кидає скупе світло на дірявий понівечений паркан. На його дошках подекуди збереглись уривки плакатів. Гарне обличчя, спотворене гримасою люті, дивиться із розірваного зіркою зеленого клаптя паперу, під носом кимось підмальовано закручені догори вусики. На іншому клаптикові збереглося слово «Святоша», виведене білими літерами, з яких стікають червоні краплі, дуже подібні до крові. Цілком імовірно, що обличчя і слово становили одне ціле. Тепер плакат пошматовано, простий логічний зв'язок між ними порушено, але покривлений рот, білі літери з краплинами крові і закінченням «оша» поєднує щось нове, ніби якась злочинна пристрасть невтомно шукає виходу в закодованих знаках. Крізь діри паркану миготять вогні залізниці. За парканом іде суцільний мур, в якому ні дір, ні вікон, ні дверей, який тягнеться 200 метрів і потім упирається в дім. Я вийшов із зони дії ліхтаря і ступив у чорне провалля. Тінь у мене під ногами розчиняється в довколишній сутіні, і мені здається, що я з головою поринаю в крижану воду. Десь там, попереду, за чорною густою темрявою, блідо рожевіє авеню Гальвані. Я повертаю голову назад. Там, за газовим ліхтарем, далеко-далеко лишилась крихітна згадка про світло. То вокзал з 4 кав'ярнями. І позаду, і попереду мене люди п'ють у пивницях пиво, грають у карти. Тут сама темрява. Вітер приносить здалеку неясний тихий самотній подзвін. Шум людського життя, гурчання авто, собаче валування не полишають освітлених вулиць. Усе це зостається там, де тепло. Лише бамкання дзвона проштрикує сутінь і долинає до мене, бо суворіше і не так живе, як інші звуки. Я спинився і дослухаюсь. Мені холодно, з холоду болять вуха, мабуть, вони геть червоні. Але я майже не чую свого тіла. Я весь поглинутий довколишньою стерильністю.
Тут усе мертве, живий тільки вітер і напнуті лінії дротів, що губляться в темряві. Бульвар Нуара не має того непристойного виразу міщанських вулиць, таких солодкаво-люб'язних із перехожими. Ніхто ніколи не прикрашав його. Це справжній спід міста. Спід вулиці Жанни Берти-Керуа та авеню Гальвані. Коло вокзалу бувільці ще так-сяк доглядають бульвар і інколи прибирають його заради приїжджих. Та трохи далі кидають на призволяще, і бульвар летить стрілою вперед, аж поки сліпо впирається в авеню Гальвані. Місто забуло за бульвар. Лише інколи прогримить по ньому на шаленій швидкості землистий ваговоз. Тут навіть не буває вбивств, бо немає вбивць і жертв. Бульвар Нуара – мертвий бульвар. Як мінерал, як трикутник. Це велике щастя, що в Бувілі є такий бульвар. Звичайно, їх бачиш лише по столицях, як от у Берліні в районі Нойкельна або Фрідріхсхайна, а в Лондоні – за Грінвічем. Усе це – прямі засмічені коридори з широчезними тротуарками без дерев, де вільно гуляє вітер. Вони майже завжди на околицях, у тих загадкових кварталах, що живлять місто, біля товарних станцій, трамвайних депо, різниць та газгольдерів. Кілька днів по зливі, коли місто вже ясніє та вилискує проти сонця і дихає теплою вільгістю, ці вулиці ще зберігають холод, грязь і калюжі. Тут є калюжі, що не висихають ніколи, може, хіба тільки в серпні. Нудота зосталася там, у жовтому світлі. Мені радісно, холод цієї ночі такий чистий, і сам я часом не маленька хмарка холоду. Ні крові, ні лімфи, ні плоті. Тільки плинеш довгим-придовгим каналом назустріч далекому блідому мареву. Ти сам холод. А ось і люди, дві тіні. Що їм тут треба? Маленька жіночка смикає чоловіка за рукав і щось дрібно сокоче. Я не чую, що вона каже. Вітер односить її слова. «Ти стулиш писка чи ні?» – гиркає чоловік. Але жінка не вгаває. Тоді він тручає її від себе. Якусь хвилю вони, вагаючись, позирають одне одного. Відтак чоловік струмляє руки в кишені і йде геть. Його постать зникла. Від жінки мене відділяє яких 3 метри. Несподівано з її горла починають викриватися хрипкі низькі звуки, які з нечуваною силою виповнюють усю вулицю. «Шарлю, благаю, ти чуєш, що я кажу? Шарлю, повернись, я більше не можу, я така нещасна!» Я проходжу так близько до неї, що майже торкаюсь її. Це невже оце розпашіле обличчя? Очі, що променіють горем. Так, я впізнаю хусточку, плащ і велику бордову родиму цяту на правиці. Це Люсі, хатня робітниця. Я не наважуюсь пропонувати допомогу, але треба надати Люсі можливість попросити її. І я повільно проходжу поруч, позираючи в її бік. Її очі спиняються на мені. Але вона не бачить мене. Вона занурена в своє страждання. Ще не отямилась від нього. Я ступаю кілька кроків. Я обертаюсь. Так, це вона, Люсі. Але Люсі з чужим обличчям. Люсі, що не тямить себе і виливає свої страждання з безоглядною щедрістю. Я заздрю їй. Ось вона вся, пряма, з розведеними руками. Чекає, коли з'являться стигмати. Губи розтулені, вона задихається. Вуличні мури неначе виросли і стиснулись. Жінка стоїть на дні колодязя.
Я затримуюсь на якусь мить. Я боюсь, що вона впаде. Її кволе тіло може не витримати такого нечуваного горя. Але Люсі стоїть незворушно. Вона скристалізувалась, як і все довкола неї. Якоїсь миті питаюсь, чи я, бува, не помилявся щодо цієї жінки. Чи не отут її справжня суть? Люсі коротко стогне. Притискає руку до грудей. Її широко розтулені очі повні подиву. Ні, вона не здолала б сама видобути з себе стільки страждання. Вона черпає його зокола, чи не з бульвару. Схопити її за плечі, вивести до світла, до людей, на тихі рожеві вулички, і вона перестане так гостро катуватися, пом'якшає, знову стане розважливою, а її переживання опустяться до звичайного для неї рівня. Я повертаюся до Люсі спиною. Хай там як, а їй пощастило. А от мій трирічний спокій не переб'єш нічим. Ці трагічні самотні долі більше не зачіпають мене, лише навіюють якийсь чистий смуток. І я йду геть. Четвер, опів на 12. Дві години працював у читальній залі, а тоді спустився викорити люльку в дворик іпотечного банку. Майданчик, висланий рожевою брусчаткою. Бовільці пишаються ним, він збудований у 18 сторіччі. На початку вулиць Шамад та Суспедар. Гойдаються ланцюги, перепиняючи сюди проїзд автомобілям. Дами в чорному вбранні вигулюють тут своїх цуциків, попаски ходячи під аркадами, тиснучись до стін. Але, як юнки, крадькома й самовдоволено пускають бісики в бік статуї Гюстава М. Петраза. Більш ніж певно, що вони не знають імені бронзового велета, проте з Редингота і циліндра вгадують людину з вищого світу. В лівиці в нього циліндр, правиця спирається на стос книжок «Інфоліо». Достоту їхній вилитий у бронзі дідусь стоїть на п'єдесталі. З першого погляду їм зрозуміло, що ця людина думала так само, як і вони, точнісінько так само. Весь свій авторитет, усі свої величезні знання, що добував з фоліантів, на якій спирається його важка долоня. Він поклав до ніг їхніх куцих і твердих переконань. І дами в чорному блаженно зітхають. Вони спокійно можуть поратись і вигулювати цуциків. Їх звільнено від клопоту пильнувати святих і праведних батьківських ідеалів. Ці ідеали зголосився охороняти цей бронзовий гігант. Торік я прочитав ті кілька рядків, що їх велика енциклопедія відводить цій особі. Я поклав том на лутку, аби водночас читати і споглядати у вікно зелений емпетразів череп. І я дізнався, що розквіт його діяльності припадав на 1890 рік. Він був окружним інспектором, він малював гарні дрібнички, а також лишив по собі три книжки. Про популярність у давніх греків 1887, Роленова педагогіка 1891 і поетичний заповіт у 1899 році. Його смерть 1902 року глибоко засмутило його підлеглих та людей з естетичними вподобаннями. Я притулився до бібліотечного фасаду. Я смокчу люльку, яка от-от має загаснути. З-під арочної галереї боягузливо виповзає стара дама і хитрим доскіпливим поглядом придивляється до емпетраза. Раптом вона сміливішає і, дрібно перебираючи лапками, чимдуж перетинає дворик,
завмирає просто статуї і шамкає ротом. Тоді знову схоплюється і чорним звірятком на тлі рожевої брущатки шурхає, рятуючись у шпарину в мурі. Можливо, на початку минулого століття цей рожевий майданчик із будинками виглядав веселіше, а тепер усе тут черстве і неприємне, з якоюсь осугою моторошності. Це йде від добродія на постаменті. Робили бронзового викладача університету, а вийшов чаклун. Я дивлюся на емпетразове обличчя. Очей в нього нема, ніс ледь помітний, бороду всю з'їдено тією дивною проказою, що іноді, немов справжня пошесть, вражає всі статуї кварталу. Рука піднята у вітальному жесті. На грудях, якраз проти сонця, величезна ясно-зелена пляма. В нього хворобливий жалюгідний вигляд. Він не живий, але це і не мертва брила. Від емпетраза шириться якась гнітуча сила, немов хвиля повітря б'є мені в груди. Це емпетраз не хоче, щоб я стояв у дворику іпотечного банку. Та поки викурю люльку, я нікуди не піду. За моєю спиною нараз виростає висока худа постать. Я жахаюсь. Перепрошую, пане, не хотів вас турбувати, та побачив, як ви нишком щось проказуєте собі, і подумав, що ви, напевно, повторюєте фрази зі своєї книжки. Він засміявся. Ви полювали на олександрійські вірші? Я ошелешено дивлюся на самоука. Мій здивований вигляд іще більшим подивом відбивається на його обличчі. Хіба в прозі не слід уникати олександрійських віршів? Я дещо підупав у його очах. Цікавлюсь, що він робить тут о такій порі. Сьогодні патрон дав йому відгул, пояснює самоук, і він просто з роботи прийшов до книгозбірні. Обідати він не піде, просидить, аж поки зачинять. Я його не слухаю, але в якомусь місці він, мабуть, відхиляється від своєї немудрої оповіді, бо раптом я чую. Або, як ви, мати щастя писати книжку. Треба щось відповісти. Щастя, починаю я, сумніваючись. Хибно, витлумачивши мою відповідь, він одразу ж намагається виправитись. Я хотів сказати «талант, пане». Ми підіймаємося сходами вгору. А в мене зовсім пропало бажання працювати. На одному столі хтось забув «Ежені Гранде». Книжка розгорнута на 27-й сторінці. Я несвідомо беру її до рук, читаю на тій сторінці, потім перегортаю і читаю далі. Почати спочатку мені бракує сміливості. Самоук жвавою ходою прямує до книжкових полиць. Згодом повертається і з виглядом собаки, що знайшов кістку, кладе на стіл два томи. «Що це ви читаєте?» Таке враження, що йому дуже не хочеться відповідати на запитання. Якусь хвилю самоук вагається, розгублено поводячи своїми баньками. Нарешті, вдаючи, ніби його примусили, простягає мені книжки. Це торф і торфовище, ларбалетрія і хітопадеша або корисні поради латекса. Ну то й що? Не збагну, що його так непокоїть. Усі ці книжки мені видаються вельми безневинними. Заради очистки сумління гортаю хітопадешу і скрізь лише високий штиль. Третя година. Відклав Жені Гранде і сів до роботи. Але якось несміливо, самоук шанобливо і пожадливо дивиться на те, як я пишу.
Час від часу я підвожу голову і бачу високий прямий комір, з якого стримить його курчача шия. Одяг на ньому заношений, але білизна просто блискучо біла. Він щойно зняв з тієї ж полиці ще один том. «Кодебекська стріла». Читаю я догори дригом. Це нормандська хроніка. Автор – панна Жюлі Латернь. Читацькі вподобання самоука мене весь час пантеличують. Зненацька в пам'яті моїй спливають прізвища авторів, праці яких останнім часом він студіював. Ламбер, Ланглуа, Ларбаретріє, Ластекс, Латернь. І на мене зійшло прозріння, я осягнув самоуків принцип. Він навчається за абеткою. Я позираю на цю людину з певним захопленням. Яку ж треба мати волю, щоб неквапно, затято доконувати такий грандіозний план? Одного чудового дня, 7 років тому, він казав мені, що навчається так уже впродовж 7 років. Ця людина врочисто увійшла до зали книгозбірні і, пробігши поглядом по незліченних корінцях, що прикрашали стіни, як растіньяк, мабуть, виголосила: «Ану ж, побачимо, хто дужчий, мудрость людська». Тоді підійшов, узяв першу книжку з першої правої полиці і розгорнув її на першій сторінці з почуттям шаноби і остраху, замішаному на непохитній рішучості. І ось він добився до літери «Л». Після «І» було «К». «Л» після «К». Від трактату про жорсткокрилих комах він карколомно перескакує до квантової теорії. Від праці про Тамерлана до католицького памфлета на дарвінівську теорію. І навіть на мить не зазнає бентеги. Все це він прочитав. У засіках його розуму є все, що відомо про партеногенез і добра половина доказів проти вівісекції. Поза ним і просто нього цілий Всесвіт. І гряде той день, коли, згортаючи останній том крайнього лівого відділу, він промовить: «Ну що далі?» А поки що час його полуденка, і він із простодушним виглядом споживає свій хліб і шоколад «Гала Петер». Його повіки опущені, і я без перешкод можу милуватися гарними, вигнутими, як у жінки, віями. Самоук відгонить старим тютюном, а його віддих – солодким шоколадом. П'ятниця, 3 пополудні. І ще трохи, і я поскочив у пастку свічада. Я уникнув її, але натомість потрапив у лабети вікна. Бездільний, розслаблений, я підходжу до нього. Будівельний майданчик, паркан, старий вокзал. Старий вокзал, паркан, будівельний майданчик. Я солодко позіхаю, аж на очах вибиваються сльози. У правиці – люлька, у лівиці – пачка тютюну. Хочу набгати люльку, та рухам моїм бракує рішучості. Мої руки безвільно висять, я опираюся чолом у віконну раму. Ота стара мене дратує. З порожніми очима вона вперто дріботить вулицею. Подеколи перелякано спиняється, неначе якась невидима загроза злегка торкнулась її. Ось вона, вже під моїм вікном. Вітер приклеює її до колін спідницю. Жінка спиняється і тремтливими руками зав'язує хустку. І знову суне далі. Тепер я бачу її спину. От бісова баба. Зараз, певне, поверне до бульвару Нуара. Їй залишається 100 метрів. Такою ходою, як у неї, вона подолає цю відстань 10 хвилин. І всі ці 10 хвилин я стоятиму отак і споглядатиму її, прикипівши чолом до шибки.
Разів 20 вона спинятиметься, знову чимчикуватиме далі і знову спинятиметься. Я бачу прийдешню мить, якраз на цій вулиці, трохи блідішу, ніж мить нинішня. Чи так уже треба їй приходити? Чи вона матиме від того? Що вона матиме від того? Стара віддаляється, накульгаючи. Потім спиняється, опоряджає сиве пасмо, що вибилося з-під хустки, і дріботить далі. Нині вона у цій точці, замить буде он там. Я вже забув, на чому я спинився. Я бачу її порухи, чи передбачаю їх. Я вже не можу відрізнити теперішнє від майбутнього. А час усе плине, і в цьому часі потроху зреалізовується прийдешнє. Стара суне спорожнілою вулицею, човгаючи величезними чоловічими черевиками. Ось він, заголений час, що оживає. Його доводиться чекати, але коли помічаєш це, тобі стає млосно, бо ти бачиш, що він давно вже тут. Стара підходить дорогу, маленька лялька з чорного ганчір'я. Гаразд, ця мить нова, щойно цієї жінки тут не було. Але вона якось потьмяніла, здавніла. Такі не вражають. Стара зараз має повернути за ріг. І вона повертає, повертає, здається, цілу вічність. Я відриваюся від вікна і, похитуючись, перетинаю кімнату. Я прикипаю до свічада і дивлюся на своє обличчя. Я гидкий сам собі. Спливає ще одна вічність. Урешті я знаходжу сили збутися свого відзеркалення і падаю на ліжко. Лежу і дивлюся на стелю. Як би заснути? Спокій. Спокій. Я вже не відчуваю, як плине час. Не чую його обережних доторків. На стелі я бачу різні малюнки. Спочатку світляні кола. Тоді хрести. Вони пурхають метеликами. Потім у глибині моїх очей формується інший образ. Це велика-велика вклякла тварина. Я бачу її передні кінцівки і в'юк. Решта немов у тумані. Проте я впізнаю в ній припнутого до каменя верблюда, що його бачив у Маракеші. Разів 6 верблюд підводився і знову вклякав. Дітлахи сміялись і підбадьорували його гейканням. Ще 2 роки тому все було просто чудово. Варто мені склепити повіки, як цілий ріс спогадів із джищанням налітав на мене. В уяві зринали обличчя, дерева, будинки, гола японка з каймасі, яка милась у діжці. Мертвий росіянин із великою раною, через яку вилилась уся його кров і розтіклася калюжею. Я чув смак кускусу, запах олії, що пополудні розливався вулицями Бургоса, а також укропний дух, який плив вулицями Тетуана. У вухах лунали посвисти грецьких чередників, і все це бентежило мене. Така радість давно затерлася для мене. Невже сьогодні вона повернеться знову? Нараз диск спекотного сонця нагло опускається згори, як пластинка чарівного ліхтаря. За нею йде клаптик блакитного неба. Кілька разів погойдується і завмирає. Мене неначе позолотили зсередини. З якої днини зринув цей сонячний сполох? Що це? Марокко? Алжир? Чи Сірія? Я, не опираючись, переношусь у минуле. Макнес. Який він був, цей верховинець, що так налякав нас у провулку між Берденською мечеттю і чарівним майданчиком у сутіні Шовковиці? Він пер просто нас. Ані йшла праворуч від мене, чи ліворуч. Сонце і блакитне небо були оманою.
А всоте я впіймався на цей гачок. Мої спогади, як талери з чортячого гамана. Його розв'язуєш, а там пошерхле листя. У верховинця я пам'ятаю лише його велике мертве око з молочною плямою. А може, то не в нього? Бакинський лікар, що виясняв мені засади державних абортарію, теж був більмак. І коли я хочу пригадати його обличчя, то знову бачу біляве очне яблуко. Ці двоє нагадують мені віщунок Норн, які мали одне око і по черзі передавали його одна одній. З Майданом у Мекнесі, яким я проходив щодня, все просто. Його я не пам'ятаю зовсім. Тільки десь глибоко заховався спогад про нього, як про щось дуже гарне. І ці чотири злитих воєдино слова. Чудовий Майдан у Мекнесі. Звичайно, як заплющити очі або замислено звести погляд на стелю. Можна поновити ту сцену, дерево, і віддалік щось темне і присадкувате біжить на мене. Але все це лише мої силовані вигадки. Той марокканець був високий і сухорлявий. І помітив я зрештою його, коли він уже зачепив мене. Отже, я ще знаю, що він був чималий на зріст і сухорлявий. Дещо з уривчастих спогадів, що збереглося в моїй пам'яті. Але більше я не бачу нічого. Даремно ж портитись у минулому, виловлюючи в ньому отсупки спогадів. До того ж, я не знаю, звідки вони. Чи все це було насправді, чи то просто випліт моєї уяви. А здебільшого навіть і ті отсупки зникали. Зосталися самі слова. Я мастак розповідати різні бувальщини. В анекдотах зі мною можуть потягатися хіба тільки морські офіцери та професіонали. Але нині всі мої оповіді – немов скелети. В них йдеться про суб'єкта, який робив те-то й те-то. Але той суб'єкт не я. Я не маю з ним нічого до діла. Той суб'єкт тягався по країнах, про які я вже нічого не пам'ятаю, ніби й не був там ніколи. Іноді в моїй оповіді прохоплюється кілька цих милозвучних слів, що їх здивуєш у атласах. Аранхуес або Кентербері. Ці назви сприяють народженню в уяві новісіньких образів, як у тих людей, що ніколи не подорожували, і все брали з книжок. Я просто замріююсь звичайними словами. Оце і все. І все ж на сотню таких мертвих оповідок є одна-дві живі. Їх я згадую обережненько, зрідка, щоб не затерти. Отак, виловлю у пам'яті якусь одну і починаю відновлювати для себе декорації, персонажі, їхні постави. І раптом спиняюсь, відчуваю отут, вона зужилась. Я помітив, як крізь тканину моїх чуттів прозирає одне маленьке слово. Я вже знаю. Мене не так багато часу, і це слово заступить багато моїх улюблених образів. Я одразу ж усе уриваю і переношусь думкою на інше, даючи своїм спогадам відпочити. Але запізно, іншим разом, згадуючи про те саме, добра частина з них буде вже мертва. Мляво намагаюся підвестися з ліжка, щоб знайти мої мекнеські фотокартки. Десь мають бути в ящику під столом. А зрештою, навіщо? Ці збуджливі засоби вже не діють на мою пам'ять. Якось я знайшов під бюваром невеличке вицвіле фото. Біля басейну стоїть усміхнена жінка. Якусь мить я дивився на неї і не впізнавав. Потім прочитав на звороті «Анні, Портсмут, 7 квітня 27-го року».
Ще ніколи так, як сьогодні, не відчував себе настільки позбавленим своїх потаємних глибин, не відчував такої обмеженості свого тіла, обмеженості думок, що немов бульбашки відриваються від мене і линуть кудись угору. А всі свої спогади будую на основі сьогодення. Даремно я намагався наздогнати минуле. Я не порятуюся від себе. У двері стукають. Це самоук. Я геть забув за нього. Я обіцяв показати йому фотографії своїх подорожей. Бенері його принесла. Самоук сідає на стільця. Його сідниці впираються в спинку, тулуб нахилений уперед. Я схоплююсь на ліжко і вмикаю світло. «Навіщо ви турбуєтесь? Було дуже добре і так?» «Ви нічого не побачите. Я беру в нього капелюха, якого він не знає, куди приткнути. Ви покажете мені їх? Справді покажете? А чому би і ні?» «У цьому мій розрахунок. Я сподіваюся, що скільки він дивитиметься фото, стільки мовчатиме. Я пірнаю під стіл, підсуваю йому до налакованих черевиків ящик і кладу на коліна цілий оберемок листівок і фотознімків – Іспанія та іспанське Марокко. Але з його щасливого дитячого обличчя я розумію, що прикро помилився, сподіваючись у такий спосіб затулити йому рота. Побачивши один з видів Сан-Себастьяна, зафотографований згори Ігельдо, він обережно кладе картку на стіл і на якусь хвилю замовкає. Тоді зітхає. «Ах, пане, як вам поталанило! Коли вірити людям, мандрівки – це найкраща школа життя. А ви згодні, пане?» Я непевно поводжу рукою. На щастя, він ще не скінчив. «Це, мабуть, ураз міняє людину. Якби мені випала така нагода рушити кудись у мандри, я б, напевно, насамперед до найменших рис описав свою вдачу, щоб, повернувшись, порівняти, яким я був і яким став. Я читав про мандрівників, які так змінювались і тілом, і духом, що їх не могли впізнати рідні батьки». Він недбало перевертає то так грубий стос фотографій. Потім видобуває з нього одну і, не дивлячись, кладе її просто себе на стіл. Далі вдивляється в інший знімок зі скульптурою святого Ієроніма з кафедри собору в Бургосі. «І ви бачили в Бургосі цього Христа в звірячій шкірі? Є така вельми цікава книжка про всі ці волохаті й голі статуї. Ну, а Чорну Богородицю ви бачили? Хіба вона не в Бургосі? У Сарагосі? Може, така є і в Бургосі? Прочани цілують її, так? Я мав на увазі Сарагоську. І на плиті, здається, є відбиток її ноги. А у тому проваллі, куди матері кидали своїх дітей». І весь напружившись, він показує, як відпихає двома руками уявну дитину, ніби відмовляється від дарунків Артаксеркса. «Ах, пане, звичаї бувають такі цікаві!» Трохи відсапуючи, він виставляє мені в обличчя свою гостру, віслючу щелепу. Від нього йде дух тютюну і гнилої води. Гарні завогнені очі блукають туди-сюди, чоло вкрилося крапельками поту, ріденьке волосся німбом окутує голову. У цій голові племена самоїдів, ням-нямів, мальгашів, жителів вогняної землі відбувають найдивніші врочистості. Їдять старих батьків та малих дітей. Під удари там-тамів крутяться на одній нозі до повного знесилення. Цілком віддаються буйству амку, спалюють мерців або виносять їх на дахи будинків, або пускають у човні за смолоскипом та водою. Безладно злягаються одне з одним, мати з сином, батько з донькою, брати з сестрою, калічать себе, звалашують, дощечками
розплескують собі губи та виколюють на стегнах тварин монстрів. Як ви гадаєте, можна тут сказати словами Паскаля, що звичка – це друга вдача? Своїми чорними очима він утуплюється в мої і благає відповіді. «Це як до кого?» – відказую я. «От і я собі теж так кажу», – зітхає він. «Але я ще не цілком довіряю собі. Треба все перечитати». Взявши ще одну фотокартку, він просто божеволіє. «Сеговія! Це Сеговія!» – радісно волає Самоук. «Я читав про неї книжку», – і додав з певною гідністю. «На жаль, я не запам'ятав її автора. В мене з пам'яттю трапляються провали. Як його «Не може бути», – жваво заперечую я. «Ви ж ще тільки на латернь». Я одразу ж пошкодував, що сказав таке. Якщо він не розводився про свій спосіб добору книжок, то це, мабуть, його потаємна манія. Так і є. Він бентежиться і плаксиво випинає свої без того товсті губи. Тоді хнюпить голову і безмовно перебирає з десяток листівок. Але не минає і півхвилини, як уже починає говорити – переповнений захватом. Здається, що от-от лусне. Коли я закінчу навчання, я гадаю, мені треба ще років 6, то пристану, якщо мені дозволять, до якоїсь групи студентів, які зі своїми викладачами щороку мандрують Близьким Сходом. Цікаво буде перевірити деякі свої знання. Солоденько промовляє він. А ще... хочеться чогось несподіваного, нового, одне слово, якихось пригод. Він стишує голос і хитро дивиться на мене. «Яких саме?» – зачудовано спитав я. «Та будь-яких, пане. Ви переплутали потяг. Ви сідаєте в чужому місті, гупите гаман. Вас помилково заарештовують, і ви проводите ніч у в'язниці. Я б так сказав – пригода – це подія, яка виходить за межі звичайного, не набуваючи надзвичайних рис. Ви чули про таке, як чарівна привабливість пригод? Гадаєте, так можна казати? І ще маю до вас одне питання, пане. Кажіть, я слухаю. Він почервонів і всміхнувся. Це видасться вам нескромним? Нічого, кажіть. Він нахиляється до мене і питає, напівзаплющивши очі. Ви зазнали багато пригод? Трохи, несвідомо відказую я, сахаючись, аби не чути його отруйного віддиху. Я відповів йому машинально, не подумавши. Насправді... я радше навіть пишаюся, що в мене за плечима стільки пригод. Але сьогодні, тільки-но вимовивши це слово, я відчув неймовірне роздратування. Мені здається, що я збрехав, що не було в моєму житті жодної пригоди. Або тоді я просто не знаю, що означає це слово. Водночас на мене навалюється та розпука, що колись опосіла мене в Ханої 4 роки тому, коли Мерсьє вмовляв мене проїхати з ним, а я мовчки витріщився на кхмерську статуетку. І знову думка була на тому самому місці, бо ваніла величезна біла маса, якою я так збридився тоді. 4 роки я її не бачив. «Можна вас попросити?» – промовив Самоук. «Не взяв би його кат? Хоче, щоб я розказав йому одну з тих горизвісних пригод. А я й словом про це не прохоплюсь. А оце, – кажу я, перехилившись через його вутле плече і вказуючи пучкою на фото, – Сантільяна – найчарівніше село на всю Іспанію. Сантільяна Жіль Блаза? Я й не знав, що вона є насправді. О, пане! – як багато корисного можна дізнатись, розмовляючи з вами,
Одразу видно, ви попоїздили світами. Я набив самоукові кишені різноманітними листівками, фотокартками, гравюрами і випхав його за двері. Він пішов від мене, просто зачарований. Я вимкнув світло і залишився сам. І все ж не зовсім сам. Ота думка не дає мені спокою. Вона згорнулася клубочком, як гладка кішка. Не рухається, нічого не прояснює, а лише вдовольняється тим, що заперечує мені. «Ні», – каже вона, – «а у тебе не було пригод». Я набиваю люльку, розкурюю її, обкриваю ноги пальтом і простягаюся на ліжку. Не розумію, чому мені так сумно і тяжко, навіть коли це правда, і я не зазнав пригод, що з того? По-перше, все, мабуть, криється в самому значенні цього слова. Я щойно згадував за Мекнес. Там на мене наскочив марокканець із величезним ножем. Я вдарив його кулаком трохи вище скроні. Він загелготів по-арабському, і умить звідкилясь набігла юрма голодранців, що переслідували нас аж до базару в Ат-Тарені. Так ось, усе це можна назвати як завгодно, незаперечно одне – то подія, яку я пережив у Макнесі. Геть споночило, я не бачу, чи ще куриця люлька. Внизу їде трамвай, і на стелі кімнати спалахує червона блискавка. Трохи перегодом увесь будинок струшує гуркіт ваговоза. Мабуть, уже шоста. У мене не було пригод. Мені лучались історії, події, випадки, а все, що завгодно. Тільки не пригоди. Здається, я починаю усвідомлювати. Питання не в тім, що розуміти під цим словом. Була одна річ, що важила для мене дуже багато. Я навіть не розумів, як багато. Це не кохання, Господи, не слава, не багатство. Я би пояснити одне слово. Іноді мені здається, що певні моменти мого життя були рідкісні і коштовні. І не потрібні якісь надзвичайні обставини. Я полюбляю певну стриманість. Моє теперішнє життя не таке вже й блискуче. Та час від часу, чуючи в кав'ярні музику, я повертався думками назад і казав собі: «От колись у Лондоні, Макнесі, в Токіо я пережив чудові хвилини, зазнав справжніх пригод. Тепер усе це в мене ніби вкрали». Я раптом неясно усвідомив, що всі 10 років ошукував себе. Пригоди бувають у книжках, і хоча те, про що пишеться в книжках, може статись і в житті, однаково, а все буде інакше. А я хотів, щоб усе було саме так. Перш за все, початок пригоди має бути справжнім початком. Як шкода, лише тепер я розумію свої потаємні прагнення. Справжній початок, як звук сурми, як перші акорди джазової композиції, нагло уривають нудьгу, щільнюють час. І вечір не такий, як усі. Це про нього я згодом скажу. Я гуляв, був травневий вечір. Ти гуляєш, на небі з'явився місяць, ти вільний, безтурботний, голова порожня від думок. І тут тебе пронизує. Щось сталося. Аби що, щось легенько хруснуло в темряві, якась тінь минула через вулицю. Але це крихітна подія, вона не подібна до тих, що були досі. Ти враз помічаєш, що за нею, мов у тумані, ховається її більша частина, контури якої ще ховаються в імлі. І ти зауважуєш собі: ось щось починається. Щось і справді починається. Починається, щоб скінчитись. Пригода не терпить тривалості. Вона стає пригодою тільки зі своєю смертю. І назустріч цій смерті, яка може стати й моєю, я невпинно прямую. Здається, що кожна нова мить з'являється лише на те, щоб покликати за собою наступні. До кожної такої миті я прив'язуюсь усім своїм єством, бо знаю –
Вона неповторна, незмінна. Хоч попри всю мою любов до неї, я й пальцем не кивну, аби її втримати. Я палко любив хвилину, пережиту мною десь у Берліні чи Лондоні, в обіймах незнайомої жінки, яку зустрів позавчора, яку вже майже любив, бо знав, що ця хвилина зараз закінчиться. Я поїду до іншої країни і вже ніколи не побачу ні тієї жінки, ні тієї ночі. Я схиляюся над кожною секундою, намагаючись випити її до дна. Ніщо не проминало повз мою увагу. Я все намагався лишити для себе. І легкоплинну ніжність гарних очей, і гармидер вулиці, і оманливе світло ранку. Але хвилина спливала, і я не затримував її. Я любив її за це. І раптом щось розлітається на друзки. Пригода скінчилася, час набуває своєї повсякденної млявості. Я кидаю погляд назад і бачу, як мелодійна біла хмарка цілком зникає в минулому. Вона дедалі маліє, занепадає, стискається, і ось уже не можна дібрати, де початок її, а де кінець. Я стежу за цією золотою цятою і знаю, що якби ми налякали смертю, руїною або втратою товариша, я б знову пережив усе це знову, за тих самих умов від початку до кінця. Але пригода, на жаль, має свій край і ніколи не повторюється знову. Так, ось що мені дуже дороге і тепер. Саме тому я такий щасливий, коли чую спів негритянки. Як високо б я полинув, з'єднайся моє життя з цією піснею. Думка, невимовна думка, нікуди не поділася. Вона спокійно чекає своєї черги і всім своїм виглядом ніби промовляє. Он воно як. Ось чого ти прагнув. Що ж, саме цього в тебе ніколи й не було. Ану, пригадай. Адже ти просто грався в слова, називаючи подорожню сухозлітку. Кохання вуличних дівчат, бійки, всю цю скляну біжутерію. Пригодами. І ніколи не буде ні в тебе, ні в когось іншого. Але чому? Чому? Субота, полудень. Самоук не бачив, як я війшов до читальної зали. Він сидів у глибині, на столі перед ним лежала книжка, але він не читав. Зі щасливим обличчям зорив на замурзаного учня, що досить часто з'являється в цій книгозбірні. Якийсь час хлопчина терпляче витримував його погляд, а потім раптом скривив страшну гримасу і висолопив самоукові язика. Той почервонів і впер носа в книжку, вдаючи, ніби поглинутий читанням. Я знову повернувся до своїх учорашніх роздумів. Мені більше нема чого сказати. Що з того, що я не зазнав пригод? Мені лише цікаво, чи могли вони бути взагалі. І ось, що я подумав з цього приводу. Аби найзвичайніша подія стала пригодою, треба або досить, щоб її розповіли. Ось що збиває всіх з пантелику. Кожна людина завжди оповідає історії, живе в оточенні своїх і чужих історій і все бачить історії крізь їхню призму. І своє життя теж виладнує, мов оповідь. Але треба або жити, або розповідати. Так, у Гамбурзі я жив із жінкою, яку звали Ерна, який не дуже вірив і яка мене боялася. Життя моє було доволі безладне. Але я був у його вирі і ні про що не думав. І ось якось увечері, коли я сидів у невеличкій кав'ярні Сан-Паулі, сталося ось що. Ерна пішла до вбиральні, а я лишився слухати патефон, що награвав блюзки. І тут я почав розповідати сам собі про все, що сталося зі мною від часу мого десанту на Гамбурзький берег. І ось що в мене вийшло. Третього дня увечері я увійшов до Дансингу «Блакитний грот» і побачив високу напівзахмелілу жінку.
Цю жінку я чекаю, слухаючи блюзку. Зараз вона прийде, сяде праворуч від мене і обійме мене за шию. Тут я гостро відчув, що в мене таки пригода. Але Ерна повернулася, сіла обіч мене, зависла в мене на шиї, і я, не знати чому, зненавидів її. Тепер я розумію чому. Зів'яло відчуття пригоди. Треба було знову занурюватися в життя. Коли просто живеш, нічого не трапляється. Лише змінюються декорації, входять-виходять люди, і більш нічого. В житті не буває початків. День припасовується до дня без жодного сенсу. Це нудне, нескінченне додавання. Час від часу ти підсумовуєш і кажеш собі: «Ось уже 3 роки я подорожую. Ось уже 3 роки, як я мешкаю в Бувілі». Так само не буває і закінчень. Ти ніколи зараз не кинеш жінку або приятеля, зараз не полишиш міста. Зрештою, всі вони однакові – Шанхай, Москва, Алжир. Коли мене 50 років, і тільки інколи, рідко, спиняєшся, щоби з подивом відзначати: «Ну от і злигався з жінкою», або «Знову вклепався в халепу». Це як спалах блискавки, а потім знову снується ниточка, і знову рахуєш години, дні, тижні. Понеділок, вівторок, середа, квітень, травень, червень, 1924, 1925, 1926. Це коли ти просто живеш, але скоро берешся розповідати своє життя, а все одразу змінюється. Тільки зміни цієї ніхто не помічає, бо всі намагаються розказувати правдиві історії. Ніби події взагалі можуть бути правдивими. Події розвиваються в одному напрямі, а ми розповідаємо їх у зворотному. Неначе починаєш спочатку. Це сталося 1922 року. Одного гарного осіннього вечора. Я служив тоді помічником маромського нотаря. А вийшло, що ти почав із кінця. Цей фінал тут непомітний, і все ж саме він надає початкові врочистості і значущості. Прогулюючись, я, не знати як, опинився за містом. Ішов і думав про свою грошову скруту. Якщо взяти цю фразу такою, як вона є, ми побачимо, що герой оповіді, цілком поглинутий своїми справами, перебуває в похмурому настрої, тобто саме в такому, коли не помічаєш, що діється довкола тебе. Але фінал уже є, і це все міняє. Для нас ця людина вже головний герой даної пригоди. Його похмурий настрій, його грошова скрута вартісніші від наших. Вони вилискують золотом майбутніх пристрастей. І оповідь розгортається задом наперед. Порізнені миті вже не повзають одна на одну. Фінал історії вишиковує їх. Кожна мить підтримує свою попередницю. Стояла ніч, а вулиця була безлюдна. Фраза ніби кинута недбало, здається зайвою. Але нас уже не обдуриш. Ми відкладаємо її. Її вартість ми збагнемо пізніше. Ми відчуваємо, що наш герой сприйняв кожну мить цієї ночі як знамення, як віщування. Ба більше, він прожив тільки ті миті, які були справжніми обіцянками, ставши сліпим і глухим до всього, що не віщувало головної пригоди. Ми забуваємо, що насправді до кінця ще далеко, що ця ніч не дарувала оповідачеві ніяких призвісток, а лише пропонувала йому свої нудні принади, і він брав їх, не дивлячись. Я теж хотів би, щоб моє життя ткалося з хвилин, що пов'язані і згоджені одне з одного, як у спогадах. Але це однаково, що намагатись упіймати час за хвоста. Неділя. Я забув, що сьогодні неділя, а вийшовши вранці з дому,
Я подався, як звичайно, блукати вулицями. Із собою я взяв Ежені Гранде. Я пхнув хвіртку міського парку, і тут мене охопило відчуття, ніби щось подає мені знак. Парк був голий і безлюдний. А втім, як би це пояснити? Він був не такий, як завжди. Він посміхався мені. Якось мить я постояв, спершись на хвіртку. А потім несподівано згадав, що сьогодні неділя. Вона лягла на дерева і галявини ясною тихою усмішкою. Цього не можна описати, хіба притьмом промовити. Міський парк узимку недільного ранку. Я відпустив хвіртку, повернувся обличчям до ситих будинків і вулиць і тихо сказав: «Сьогодні неділя». Сьогодні неділя. За доками уздовж морського берега, по товарних станціях, у порожніх ангарах, коло машин, застиглих у пітьмі. А в кожному домі коло вікон голяться чоловіки, задерши голову. Вони дивляться в люстерка, час від часу переводять погляд на холодне небо, визираючи на ньому гарної погоди. Борделі відчиняють свої двері першим клієнтам, селянам і солдатам. По церквах у світлі свічок чоловік п'є вино перед укляклими жінками. З усіх околиць уздовж нескінченно довгих фабричних мурів рушили в путь довгі чорні вервечки. Вони неквапливо сунули до центру. Готуючись до зустрічі з ними, а всі вулиці, крім вулиці Турнебрід, стали такі, як під час повстання. А всі крамниці опустили свої залізні віконниці. Незабаром чорні мовчазні колони заполонять удавано мертві вулиці. Першими з'являться турвільські залізничники з дружинами, які працюють на сен-симфоренських миловарнях. Трохи перегодом жукста бувільські буржуа, потім робітники з прядильні Піно і нарешті ремісники з кварталу Сен-Максанс. Останнім 11-годинним трамваєм прибудуть робітники з Т'єраша. Так утвориться недільна людська ріка, що потече між закритими на засув крамницями і німими житлами. Дзигарі вибивають половину десятої, і я рушаю з місця. В неділю в цей час у Бовілі можна стати свідком грандіозного спектаклю, якщо не прогавити кінця святкової обідні. Вуличка Жозефіни Суларі немов вимерла. Тут відгонить льохом, але щонеділі вона аж гуде многооктавним гамором морського припливу. Я звертаю на вулицю президента Шамара, вулицю чотириповерхових будинків з білими високими віконницями. Цією вулицею нотарів іде розлогий недільний гук. У проході жиле він підсилюється. Тепер я виразно чую людей. Несподівано зліва простір вибухає світлом і звуками. Ось я й прийшов, починається вулиця Турнебрід. Мені треба тільки зайняти своє місце поміж таких, як я, і дивитись, як добропорядні панове будуть урочисто вітатися, здіймаючи капелюхи. Ще 60 років тому ніхто й гадки не мав, що за чудесну долю вготовано вулиці Турнебрід, яку мешканці Бувіля тепер називають «Маленьким Прадо». Я бачив план міста 1847 року, де її близько нема. Тоді вона, певне, була брудним смердючим проходом і стічним рівчаком, по якому пливли риб'ячі тельбухи. Аж ось наприкінці 1873 року національні збори заявили, що в інтересах народу доцільно звести на Монмартрській горі церкву. Кілька місяців по тому дружині бувільського мера явилося видіння. Її покровителька, свята Цецілія, гірко картала її. Де таке бачено, щоб люди вищого світу щонеділі бабралися в болоті,
добиваючись до церкви Сен-Ре чи Сен-Клод'єн, і слухали месу, пхаючись між крамарів. Хіба національні збори не показали прикладу? Завдяки небесам Бувіль досяг економічного розквіту, тож, мабуть, треба віддячити Господові і нарешті почати будівництво храму. Це видіння взяли до уваги. Відбулось історичне засідання муніципальної ради, на якому єпископ дав згоду на збір податків. Лишилось обрати місце. Давні родини комерсантів та судовласників трималися думки, що споруду треба ставити на зеленому пагорбі, саме там, де були їхні оселі, мовляв, свята Цицілія звідти оберігатиме Бувіль, як храм Христа Сакрекер, Париж. Але скоро багатьки з бульвару Марітім, ще нечисленні, зате заможні, так просто не здавали своїх позицій. Вони заплатять скільки треба, аби тільки церква стояла на майдані Маріньян. Хто будує, той нею і користується. Їм дуже кортіло втерти носа і показати свою силу гоноровитій буржуазії, яка мала їх за вискочнів. Єпископ запропонував компроміс. Церкву було збудовано на півдорозі між Зеленим пагорбом та бульваром Марітім на майдані Гальоморю, який перейменували на майдан Цицілії Морської. Цю гігантську потвору, а в яку вгатили понад 14 мільйонів, закінчено 1887 року. Простору, але брудну вулицю Турнебрід, яка до того ж мала лиху славу, цілком перебудували, а її мешканців рішуче випхали за майдан Святої Цицілії. Так і народився маленький Прадо, що надто недільними ранками став місцем зустрічі джигунів і статечних громадян. Одна з одною на шляху прогулянок цих обраних почали відкриватися дорогі крамниці. Вони працюють у великодній понеділок і в ніч на Різдво, не кажучи вже про дообідню пору в неділю. Ось поруч з ковбасником Жюльєном, знаного всім своїми гарячими пиріжками, пропонує свою фірмову продукцію кондитер Фулон, а вишукані маленькі тістечка зі шпилями бускового крему і цукровою фіалкою. У вітринах книгарні Дюпаті, а виставлені новинки видавництва Плон. Кілька технічних книжок, поміж яких «Теорія суднобудування», а все про вітрила, велика ілюстрована історія Бувіля і поруч зграбно розкладені розкішні видання «Кенігсмарк» у синій шкіряній палітурці, книжка моїх синів «Поля Домера» в бежевій з тисненими пурпуровими квітами. Далі між квіткарнею П'єжуа і крамницею старожитностей Пакена будинок моделей «Паризькі фасони» Гіслена. Весь другий поверх нового жовтого будинку займає перукар Гюстав, у якого працюють 4 манікюрниці. Ще 2 роки тому на розі сліпої вулиці Моленжемо та вулиці Турнебрід можна було побачити невеличку і немов безсоромну крамничку, що рекламувала комашину отруту – тюпюне. Коли ще на майдані Святої Цицілії торгували тріскою, цей заклад знав кращі часи, було йому 100 років. Нині вітрини давно вже не мито, і аби розібрати, що за ними, треба напружувати зір. Там, за спітнілими припорошеними шибками, тлумилися воскові фігурки пацюків та мишей у камзолах вогнистого кольору. Спираючись на патички, тварюки сходили по трапу багатопалубного фрегата, та тільки наступали на землю, як кокетливо вбрана селяночка, хоч мертвотно бліда з лиця і в закіптюженому строї, прискала їх оцим тюпюне, і ті кидалися навтіки. Я любив цю крамничку за її цинічність
і ту непереборність, з якою вона нахабно проголошувала право на існування паразитів і бруду за два кроки від найдорожчої у Франції церкви. Торік стара торговка зіллям померла, і її небіж продав будинок. Щоб зробити з цієї споруди невеличкий зал для засідань, бонбоньєрка виявилось досить зруйнувати дві стіни. Торік тут виступав із лекцією про альпінізм Андрій Бордо. Вулицею Турнебрід ходять не кваплячись. Поважно плинуть бувільські сімейства. Коли якесь сімейство заходить до фолона або п'єжуа, ти можеш пересунутись на ряд уперед. Але ось зустрілися і міцно зчепилися руками два клани з зустрічних колон. Доводиться зупинитись і тупцятися на місці. Я просуваюсь уперед маленькими кроками. Вище на цілу голову від обох потоків я бачу лише капелюхи, море капелюхів. Переважна більшість із них чорні і цупкі. Інколи то там над цим морем голів злітає чиясь рука з капелюхом, оголюючи тьмяно-лискучий череп, і за мить важко опускається на місце. На будинку номер 16 високо вгорі має емблема закладу капелюшника Урбана. Величезна червона архієпископська митра, позолочені китички якої гойдаються на відстані яких 2 метрів від землі. Знову зупинка. Якраз під китичками утворився невеличкий гурт. Мій сусіда, блідий і крихкотілий, як порцелянова фігурка. Старий ганчик теж терпеливо чекає. Десь я його бачив. Це чи не Кофьє, президент торговельної палати? Здається, перед ним ніяковію так лише тому, що він увесь час мовчить. Він живе на зеленому пагорбі у великому цегляному будинку, завжди розчиненими навстіж вікнами. Нарешті гурт розсотується, і ми рушаємо далі. І зараз утворюється новий, але вже менший, щойно викинувши, він відкочується до вітрин крамниці Гіслена. Колона навіть не спинилася, лише трохи вигнулась у бік. Ми йдемо далі, проминаючи 600 осіб, що тиснуть одне одному руки. «Добрий день, добрий день, ласкавий пане, як вам ведеться? Що це ви? Вдягніть капелюха, застудитись?» «Нічого, пані, дякую, і справді сьогодні не жарко». «Люба, рекомендую тобі лікаря Ле Франсуа». «Ах, лікарю, дуже приємно з вами запізнатися. Мій чоловік вас стільки хвалить, як ви чудово лікуєте». «Благаю вас, лікарю, вдягніть капелюха, на такому холоді недовго й застудитися». «Нічого, лікар сам себе вилікує». «О ні, пані, вже хто-хто, а ми, медики, менш за інших дбаємо за своє здоров'я». «Лікар і ще й знаменитий музика». «Боже, пане лікарю, я й на гадці не мала, ви граєте на скрипці? Наш лікар – талановита людина». «Старий, що поруч мене, таки Кофьє». Одна брюнетка з гурту просто їсть його очима. Це не заважає їй усміхатися до лікаря. На її обличчі я читаю. Оце і є Кофьє, президент торговельної палати. Який в нього суворий вигляд, мабуть, він дуже холодна людина. Сам пан Кофьє не воліє нікого сподоблювати поглядом. Для нього всі ці люди з бульвару Марітім з нижчої верстви. Відколи я став відвідувати ці недільні капелюшні вистави, я потроху навчився розрізняти публіку з бульвару від людей пагорба. Якщо вам трапиться чоловік у новісінькому пальті, м'якому фетровому капелюсі і сліпучо білій сорочці, який своїми рухами розтинає повітря, це поза всяким сумнівом представник бульвару Марітім.